Доброго дня, шановні голови комітетів, голови фракцій. Будь ласка, займаємо робочі місця. Прошу приготуватись до початку Погоджувальної ради. Отже, можемо розпочинати нашу роботу. Доброго ранку. У вас всіх на руках є порядок денний на наступний тиждень. Але окрім того, я хотів би порадитись по кількох речах. І хотів би, щоб під час виступів з приводу тих ініціатив були висловлені думки. Перш за все, я пропоную, щоб ми наш робочий тиждень розпочали з ратифікації угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Це без перебільшення історичний та важливий документ для посилення економіки України. З моменту набуття чинності угода відкриває для українських експортерів 98% канадського ринку товарів. Ввізні мита на сільськогосподарські та промислові товари з України до Канади будуть негайно скасовано. І я прошу, щоб ми завтра розпочали наш тиждень, власне, з цього питання. Вважаю його надзвичайно важливим, і він дасть добрий початок для нашої роботи. Окрім того, я хотів би, щоб ми протягом найближчих 2 тижнів, а в нас пленарні засідання будуть йти 2 тижні, розв'язали цілий ряд і організаційних питань, які в нас залишились невирішеними до сьогодні. Перш за все, я вважаю, що ми нарешті повинні вирішити питання з розподілом народних депутатів, які здобули мандат по комітетах. Я вже мав розмову з головою регламенту комітету, і я ще раз звертаюся до голови регламенту комітету з дорученням, щоб ми змогли завтра вийти на рішення, коли депутати, які не є в комітетах, були розподілені по комітетах. Це близько 40 народних депутатів. Я хочу наголосити, як мені правильно зазначив голова регламентного комітету, виконуючий обов'язки Павло Пинзеник, не всі з них ще написали заяви для роботи в тому чи іншому комітеті, тому хотів би, щоб на фракціях, а сьогодні фактично майже усі будуть засідати фракції, це питання було наголошене, щоб ті депутати, які ще не написали заяв, щоб вони написали заяви, щоб ми вівторок невідкладно змогли це питання розглянути на засіданні Верховної Ради України. Окрім того, вважаю, що протягом тих 2 тижнів ми маємо розглянути питання Рахункової палати. До мене неодноразово звертався і голова підкомітету по даному питанню, щоб ми змогли поставити в порядок денний. Було проведено десятки консультацій, і для того, щоб ми змогли прийняти будь-яке рішення, нам необхідно поставити на порядок денний і це питання розглянути. Також я закликаю, щоб були проведені остаточні консультації, і якщо не цього тижня, то наступного тижня, а швидше всього так ми і встигнемо, ми змогли розглянути питання Центральної виборчої комісії. Це теж те питання, яке перебуває дуже довго на розгляді, і теж було проведено десятки консультацій. Я сподіваюся, що ми зможемо цього тижня завершити консультації політичні для того, щоб наступного тижня ми змогли вийти на рішення по Центральній виборчій комісії. Також, колеги, хотів би звернутися з наступною пропозицією. Цієї п'ятниці, 17 березня, буде 100 років від початку модерного, сучасного українського парламентаризму. 100 років з того дня, коли почала працювати Центральна Рада. І тому я ставлю на розгляд наступну пропозицію, щоб ми в п'ятницю до 12:30 розглянули усі законом передбачені процедури, а я маю на увазі годину запитань до уряду, 30 хвилин зачитання запитів, годину виступу від народних депутатів, а з 12:30 до 14:00
щоб ми провели урочисте засідання з нагоди 100-ї річниці українського парламентаризму. Ця дата є визначальна для України, і ця дата нам нагадує про події столітньої давності, коли була відроджена українська держава. І я впевнений, що ми повинні провести і ряд інших заходів стосовно цієї 100-ї річниці, але весь перелік тих заходів має початись з Верховної Ради із відзначення 100-ї річниці сучасного українського парламентаризму. І якщо не буде заперечень Погоджувальної ради, в п'ятницю буду пропонувати, щоб ми до 12:30 змогли провести всі регламентом передбачені процедури, а з 12:30 до 14:00 провести урочисте засідання Верховної Ради України. Це ті ключові питання, які я хотів би, щоб ми розглянулися, щоб ми з приводу них висловили думки. Так само протягом тих тижнів, я сподіваюся, робоча група, яка напрацьовує законопроекти по реформі парламенту, запропонує як мінімум 2-3 законопроекти, і теж буду пропонувати, щоб ми змогли провести дискусію і поставити їх в порядок денний, і проголосувати. І буду сподіватися на підтримку усіх і комітетів, і голів фракцій, що ці питання оперативно будуть розглянуті на своїх засіданнях. Отже, це ці ключові питання, на які я хотів наголосити. А зараз ми по традиції переходимо до виступів від голів фракцій. І сьогодні ми розпочинаємо виступи зліва. І пане Юрій Бойко, «Опозиційний блок», перший отримає слово. Будь ласка. Дякую, шановний пане спікеру, шановні народні депутати. Ми проаналізували порядок денний наступного пленарного тижня. Якщо ситуація була в країні спокійна, він би, в принципі, відповідав би, тому що потрібно розглядати. Але в умовах політико-економічної кризи, початку розгулу Махновщини в країні, ми вважаємо, що цей порядок денний повинен бути скоригований. Наша позиція, що нам потрібно починати пленарний тиждень з перегляду бюджету. Навіть офіційно анонсовано додаткові доходи до бюджету в розмірі 24 мільярда гривень за рахунок інфляції, збільшення цін. І ми вважаємо, що у нас є час і можливість переглянути бюджет для того, щоб вирішити найбільш кричущу проблему сьогоднішнього дня. Це проблема мінімальних пенсій, підвищення їх і взагалі відновлення соціальних виплат, які були порізані в бюджеті 2017 року. Друге питання, яке нагальне сьогодні, це, на наш погляд, потрібно вже завершувати детектив під назвою «Умови співпраці з Міжнародним валютним фондом». І ми наполягаємо, щоб уряд нарешті розповів, на яких умовах береться цей кредит, що підписано, і взагалі на яких умовах подальша співпраця, не тільки по цьому мільярду, а подальша співпраця з Міжнародним фондом буде проведена. Це вимога не нашої фракції, це вимога всього суспільства. Вважаю, що настав час, коли повинна розповісти відкрито, що ми там маємо і як це буде проходити. Я хочу привернути увагу парламенту до проблеми, яка є сьогодні в країні, яка надзвичайно загострилася останнім часом. Це проблема вимушених переселенців, біженців. У нас 1 700 000 людей знаходиться поза своїми домівками, тому що втратили практично все за період військового конфлікту. Географія саме різна. В Донецькій області 500 тисяч і, завершуючи, Тернопільську область, де 2,5 тисячі переселенців. Ситуація така, що люди практично предоставлені самі собі. Вони залишились один сам на сам з бідою. В порядку денному парламенту, сесії парламенту, є 5 законопроєктів на цей тиждень. Найбільш важливими ми вважаємо 4794. Це закон, який дозволяє підтримати соціально людей, які отримали поранення, цивільних людей, які отримали поранення, їх 17 тисяч. Дуже багато людей залишилось інвалідами. І ще 4 закони, які стосуються переселенців. Важливо, щоб парламент їх прийняв. На черзі ще 11 законопроєктів авторства різних фракцій, але всі вони направлені на те, щоб підтримати переселенців в цей складний час.
Але головне навіть не те. Я вважаю, що потрібен орган в країні, створювати орган в країні, центральний орган виконавчої влади, який би системно займався проблемами цих людей. У нас існує Міністерство по справах окупованих територій внутрішньо-переміщених осіб, але спілкуючись з переселенцями, ми навіть не чули, що воно їм і займається. Тому потрібен окремий орган, який б вирішував, починаючи від побутових питань, які в них виникають, і принциповими речами, які стосуються здоров'я і взагалі їх виживання. Вважаю, що це настав час створити такий орган, щоб допомогти цим людям. І останнє питання. Дуже важливо, що пройшла зустріч в нормандському форматі стосовно завершення конфлікту на Донбасі. Незважаючи на те, що там не було якихось там конкретних рішень, сам факт проведення цієї зустрічі, він і дуже позитивен. І ми вважаємо, що після зустрічі на рівні міністрів закордонних справ парламент повинен вийти з ініціативою, щоб чергова зустріч пройшла вже на рівні керівників держав з прийняттям конкретних рішень, які напрацьовані на попередній зустрічі нормандського форматі, і з розширенням цього нормандського формату, зокрема, з залученням Сполучених Штатів Америки як країни, яка має вплив на процеси, які там проходять. Тому ми вважаємо, що це повинна бути ініціатива не окремих депутатів з парламенту, а всього парламенту, і пропонуємо звернутися такою ініціативою до президента країни. Дякую за увагу. Дякую. Я хочу наголосити, що на цей тиждень, в середу, стоять, власне, питання захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Ми традиційно цього тижня рекомендується розгляд по блоках. Я хочу нагадати, на вівторок пропонується блок перший – фінансово-банківської діяльності, другий – питань паливно-енергетичного комплексу, в середу – питання захисту прав внутрішньо переміщених осіб і в четвер – блок питань національної безпеки та оборони та питання житлово-комунального будівництва. Про цей блок передбачений в середу. Я сподіваюся, що ми зможемо питання по переселенцях розглянути. Дякую. Будь ласка, Ляшко Олег Валерійович, фракція Радикальної партії. Будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня посадовці уряду повідомили про те, що підписано нова редакція меморандуму з Міжнародним валютним фондом. На превеликий жаль, ніхто з українців не знає, які зобов'язання президент, уряд, голова Національного банку і міністр фінансів взяли на себе. Водночас ті попередні матеріали, які були оприлюднені, свідчать про те, що уряд, президент і голова Нацбанку взяли на себе зобов'язання запровадження ринку земель, продажу земель сільськогосподарського призначення, підвищення пенсійного віку, підвищення тарифів, заборона на функціонування експортно-кредитного агентства, фактично черговий ніж у спину нашому національному виробнику. Ми вважаємо, що всі ці питання уряд не має права вирішувати в таємному режимі, таємно від громадян. Лише українські громадяни можуть вирішувати, чи продавати землю, чи піднімати пенсійний вік. Тому ми звернулися з вимогою до уряду і до президента оприлюднити текст меморандуму, підписаний з Міжнародним валютним фондом. Ні президент, ні уряд не повідомили про цей меморандум, навіть не позвали лідерів фракції, не поінформували попередньо про ті переговори, які були з Міжнародним валютним фондом. Саме тому я від імені фракції Радикальної партії звернувся до Окружного адміністративного суду Києва з вимогою визнати протиправною бездіяльність президента Порошенка, прем'єр-міністра Гройсмана, голови Національного банку Гонтаревої і міністра фінансів Олександра Данилюка. А також ми вимагаємо через суд розсекретити умови цього таємного меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Ми вважаємо абсолютно неприпустимим, коли уряд, президент підписують документи, не поінформувавши українських громадян, не порадившись з ними, особливо йдеться, коли йдеться про значне погіршення життя українців. Адже ми ж розуміємо, що якби там було все так добре, то вони першими все це оприлюднили. А якщо скривають, якщо ховають, якщо не реагують на вимоги оприлюднити ці документи, це означає, що там антиукраїнські речі. І ми змусимо їх через суди, президента і прем'єр-міністра оприлюднити цей документ. Друге питання, яке я хотів би підняти.
Минулого тижня кілька народних депутатів України оголосили про те, що в них є кілька паспортів, крім українського громадянства. Ми вважаємо це абсолютно неприпустимим, коли людина, яка складає присягу народного депутата, виходить на трибуну, клянеться у тому, що працюватиме на українців, а в кишені тримає кілька паспортів. Тому ми зареєстрували разом з колегами по фракції законопроект номер 6131 про те, щоб позбавляти депутатського мандату позбавляти тих осіб, які мають громадянство, крім українського. Щоб чиновники, які працюють на державній службі, позбавляти, звільняти з державної служби, якщо мають інше, крім українського громадянства. Я прошу Голову Верховної Ради невідкладно завтра поставити і розглянути в парламенті, прийняти закон і забрати депутатські мандати тих, хто має інше, ніж українське громадянство, і дати можливості звільнити таких манкуртів з державної служби. Якщо ти крім українського громадянства маєш про запас інше, іди служи іншій державі. А в українській державі мають служити люди з українським громадянством. Третє питання, яке я хотів би підняти. Вчора посадовці Національного банку виступили із заявою, що якщо не візьмемо кредит у Міжнародного валютного фонду, це загрожує стабільності гривні. Чортові попрошайки! Скільки можна кредитів тих брати? Замість того, щоб дати дешеві кредити під 3% національному виробнику, замість того, щоб змінити економічну політику, набирається кредитів. Тому 180 народних депутатів ще минулого року підписали зміни до статті 99 Конституції, які передбачають розширення обов'язків Національного банку. Ми пропонуємо, щоб Національний банк відповідав не лише за грошово-кредитну політику, а щоб ця грошово-кредитна політика була спрямована на реалізацію потенціалу довгострокового економічного зростання України, забезпечення цінової і курсової стабільності грошової одиниці, помірного рівня довгострокових відсоткових ставок та сприяння максимальній зайнятості населення. Пане Голово, я наполягаю, 180 народних депутатів підписали зміни до Конституції. Завтра фінансово-банківський день. Виносимо після ратифікації зони вільної торгівлі з Канадою, виносимо зміни до Конституції, розширюємо мандат Національного банку і зобов'язуємо Національний банк працювати в інтересах національного виробника. І останнє. У нас перевиконання бюджету пенсійного фонду у зв'язку з підвищенням мінімалки. Ми вимагаємо підвищення пенсій і зарплат. Робити це невідкладно. Дякую. Олег Валерійович, ми з вами говорили про подвійне громадянство. Я цілковито поділяю цю позицію. Якщо в людини є два громадянства, вона не може займати найвищі посади в українській державі і повинна, відповідно, має бути механізм для відкликання такої людини. І, наскільки мені відомо, робоча група вже напрацювала законопроект, в якому були би ретельно прописані самі механізми, щоб ми юридично не попали в даному випадку в ситуацію, коли приймемо закон, а юридично він буде не до кінця досконало виписаний. І я сподіваюся, що цього тижня, та я переконаний, цього тижня ми зможемо його винести. І навіть висока ймовірність є, що президент його визначить як невідкладним і розглянемо на сесії Верховної Ради України. І я цілковито цю позицію вашу поділяю з цього приводу. Дякую вам. Від групи партії «Відродження» Хомутиннік Віталій Юрійович, будь ласка. Дякую, шановний пане Голово, шановні колеги. Депутатська група партії «Відродження» також обурена тим рівнем перемовинам з Міжнародним валютним фондом, і ми направили листа до прем'єр-міністра на минулому тижні з вимогою також оприлюднити меморандум. І просимо, щоб на цьому тижні принаймні міністр фінансів чи прем'єр-міністр прибув до парламенту та розповів про ситуацію, яка складається з перемовиною з Міжнародним валютним фондом. Бо виявляється так, що цей кредит нібито бере особисто Гройсман чи Порошенко і не інформує ні суспільство, ні парламент, і ніхто не розуміє про те, що врешті-решт закладується під цей кредит. Можливо, сьогодні представник уряду проінформує з урахуванням того, що кожна фракція саме на цьому зосереджує увагу, принаймні основні тези, що буде з землею, що буде з пенсійною реформою, з основними питаннями, які сьогодні турбують громадян України. Наступне питання, на якому
наша депутатська група зосереджує увагу, це блокада Донбасу. Наслідки блокади продемонстрували, що за час проведення війни уряд досі не виконав головних завдань щодо диверсифікації постачання енергоносіїв, а влада в цілому проявляє свою повну неспроможність керувати ситуацією. Блокада на Сході вже має чималі економічні наслідки, якщо не вирішити це питання, буде ще гірше. За оцінками представників уряду, якщо блокада не зупиниться, це буде коштувати Україні близько 3,5 мільярдів доларів та обернеться втратою 75 тисяч робочих місць. Про це попереджають і наші європейські партнери, які майже місяць закликають українську владу втрутитись в ситуацію та розблокувати залізничне сполучення, принаймні на ті товари, які конче необхідні для України. РНБО на чолі з президентом має прийняти відповідні рішення та взяти на себе відповідальність за цю ситуацію. Щодо законопроєктів, на цьому тижні наша депутатська група партії «Відродження» пропонує розглянути законопроєкт 6146 щодо встановлення мінімального посадового окладу в залежності від розміру мінімальної заробітної плати, який дозволить підвищити заробітну плату всім працівникам бюджетної сфери та встановити справедливість у питанні нарахування заробітної плати. Ми пропонуємо прив'язати встановлення всіх посадових окладів до чинної тарифної сітки та розміру мінімальної заробітної плати, а не прожиткового мінімуму. Бо після того, як уряд підвищив мінімалку до 3200 тисяч гривень, планувалося, що 3 мільйони українців отримують підвищену заробітну плату, а розмір середньої заробітної плати по Україні зросте. Але вийшло так, що збільшення зарплати з нового року отримали тільки працівники низького фаху, що спровокувало непорозуміння на багатьох держзакладах, зокрема в школах, де лікарі та медсестри, наприклад, почали отримувати так само медсестри, так само, як і лікарі. Тому ми пропонуємо розглянути законопроект 6063, цей законопроект, та вирівняти по всій країні ситуацію з заробітними платами. Також прохання поставити, розглянути законопроект 6063 щодо забезпечення належного рівня соціального захисту родин з дітьми та встановлення справедливих соціальних гарантій дітям. Ми пропонуємо повернути прогресивну систему державної допомоги при народженні дитини та встановити виплати на рівні на першу дитину 50 прожиткових мінімумів, другу дитину 70 та третю та кожну наступну дитину 100 прожиткових мінімумів. Крім того, в законопроекті передбачено відновлення допомоги по догляду за дитиною віком до 3 років, повернення права на безкоштовне харчування у дитячих садках та школах для учнів молодших класів, можливість пільгового проїзду для студентів вищих навчальних закладів та ПТУ в приміському транспорті, між міських автобусів та потягах. Дякую за увагу. Дякую вам. Від групи «Воля народу» Бандуров Володимир Володимирович. Будь ласка, пане Володимир. Шановні колеги, шановний Андрій Володимирович, присутні, депутатська група «Воля народу» вкотре наполягає на необхідності підвищення мінімальної пенсії. Чи може при постійному зростанні цін на їжу та ліки вижити сьогодні пенсіонер на мінімальну пенсію 1247 гривень? Напевно, що ні, при тому, що мінімальний споживчий кошик складає 3200 гривень, і це в 2,5 рази більше, аніж мінімальна пенсія. Ми підтримували збільшення мінімальної заробітної платні вдвічі, але наполягаємо і на поступовому підвищенні мінімальної пенсії. Ми вважаємо, що вже в цьому році вона має становити мінімум 2,5 тисячі гривень. В базовому документі ООН «Цілі тисячоліття» чітко вказано, що боротьба з бідністю повинна бути пріоритетом для будь-якої держави. В західних демократіях мінімальна пенсія відповідає повністю мінімальному прожитковому рівню. Ми з вами визначили європейський курс нашої держави, тому повинні неуклінно слідувати цьому курсу.
Хочу підкреслити, що кошти на осучаснення пенсії сьогодні в бюджеті є. Згідно з даних казначейства, і про це відзвітував уряд, на 1 березня цього року на єдиному казначейському рахунку сьогодні знаходиться 34 мільярди гривень. Це відбулося в тому числі і завдяки підняттю мінімальної заробітної платні. За січень-лютий 2017 року надходження тільки від єдиного соціального внеску збільшилися майже на 26% і у порівнянні з аналогічним періодом 2016 року і склали в цифровому вираженні 29 мільярдів гривень. І було б справедливо цими коштами поділитися саме з пенсіонерами. Протягом останніх 3-4 років в Україні відбувається зростання масштабів бідності серед населення. І з метою зменшення вважаємо, що уряду треба терміново підготувати зміни до державного бюджету 2017 року і підвищити прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Це було б і соціально справедливо, і було б відповідально по відношенню до українського народу. Ще однією відкритою нагальною проблемою залишається текст оновленого меморандуму співпраці України з Міжнародним валютним фондом. Мої колеги, представники інших фракцій, зазначали про те, що сьогодні це загадка не тільки для народних депутатів, але й для громадськості, для всіх. І фінальний текст буде розглядатися 20 березня уже на Раді директорів Міжнародного валютного фонду, але сьогодні цей текст невідомий. Зміст, за деякими даними ЗМІ, які оприлюднили з власних джерел в січні цього року, деякі положення, які взяла на себе Україна, нібито взяла на себе Україна, складається з 12 завдань. Ці всі положення викликали широкий суспільний резонанс. Тому депутатська група «Воля народу» закликає українську владу і, в першу чергу, уряд оприлюднити певну межу, за яку українська сторона не зайде. «Воля народу» вимагає від уряду прозвітувати Верховній Раді про остаточні вимоги, узгоджені між представниками України та МВФ. Особливо бентежить інформація про вимоги МВФ запустити ринок земель сільськогосподарського призначення. Хочу нагадати представникам і лідерам всіх присутніх фракцій, які сьогодні зібралися за цим столом, що мораторій на продаж землі до 1 січня 2018 року підтримала майже конституційна більшість народних депутатів 297. Ми повинні дати час для створення прозорих, справедливих, конкурентних та ефективних умов діяльності ринку землі. Крім того, ми неодноразово наполягали на необхідності зміни системи оподаткування в аграрному секторі. Ми наголошуємо на необхідності відміни всіх податків, які платять сільськогосподарські підприємства, і перейти на єдиний податок з одного кадастрового гектару ріллі з урахуванням кліматичних умов. Це знизить податковий тиск на особливих платників і призведе до сплати податків тих, хто зараз перебуває в тіні. Прошу також включити в порядок денний, шановний Андрій Володимирович, законопроект номер 3131 про управління об'єктами державної власності щодо впорядкування процедури відчуження суб'єктами господарювання державного сектору економіки житла своїм працівникам. Також звертаюсь до шановного представника уряду про термінове надання висновку до законопроекту 3131, тим паче, що... Будь ласка, 30 секунд. Завершу. Віце-прем'єр Кістіон, Володимир Кістіон, підтримав на засіданні законопроект номер 3131 як соціально важливий. А також прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час своїх робочих поїздок по регіонам неодноразово наголошував на необхідності вирішення цього актуального питання. Дякую за увагу. Дякую. Блок Петра Порошенка, Гринів Ігор Олексійович. Будь ласка, пане Ігорю. Цей КРФН наш має бути зруйнований, і ми повинні навести порядок в роботі безпосередньо самого парламенту. Комітети мають бути доформовані. Ми повинні, вимагаючи дотримання регламенту і дотримання законів всього суспільства, перш за все дотримуватися правил САБИ. Друге питання. Ми повинні прийти затвердити кошторис Верховної Ради і так само діяти згідно кошторису, а не по наїтію.
І це треба зробити. Тобто я вважаю, що цей тиждень добрий для того, щоб закінчити організацію роботи Верховної Ради і ввести роботу Верховної Ради в достатньо формальне і правильне русло. Це перше. Друге, в нас є питання, які потрібно розглядати, соціальні питання. В тому числі, в мене лежить звернення народного депутата, і я його змушений його оголосити про те, що передавши повноваження на місцеві органи влади, ми повинні передавати і певні обов'язки. Це стосовно закону 4672. Прошу його так само включити на цей тиждень для роботи в Верховній Раді. Тому ще раз, пане голово, прохання велике, зосередьте свою увагу на цей тиждень на організацію роботи безпосередньо парламенту. І ті зміни, які вже напрацьовані робочою групою за участю в тому числі пана Кокса, потрібно втілювати вже в життя. Пройшов певний ми підходимо до певного екватору роботи Верховної Ради, і от вже настав той час, коли треба реорганізовувати саму роботу. Дякую вам. Хотів би проінформувати, що вже два тижні в четвер на погоджувальних радах я озвучив свої пропозиції і стосовно кошторису. Я попросив, щоб фракції дали свою відповідь. Я дуже розраховую на те, що ці відповіді будуть надані. Якщо ці відповіді будуть надані позитивні, і ми в середу зможемо цю ініціативу провести через комітет, ми зможемо вже в цей четвер розглянути дане питання. І так само по реформі парламенту робоча група напрацювала два законопроекти. І один напрацьовується, який стосується зміни в роботі нашої в п'ятницю самого графіку регламенту. Якщо будуть загальні узгодження фракцій, я думаю, що або цього тижня в четвер, або наступного вівторок ми зможемо ці питання поставити. Я буду розраховувати на підтримку усіх фракцій і усіх депутатів в підтримку тих ініціатив. Дякую вам. Від Народного фронту Бурбак Максим Юрійович. Будь ласка, пане Максим. Шановний головуючий, шановні колеги, Народний фронт переконаний, що Верховна Рада має стати прикладом ефективності і результативності. Усім відомі результати численних досліджень експертних груп про нашу з вами роботу впродовж п'ятої сесії. Там чітко визначено, хто працює в парламенті на країну, на реформи і на життя людей. Напротивали тим, хто прогулює засідання або ходить на них робити селфі чи відпрацьовувати маріонетки у чужих кружовитих руках. Так от, згідно з цими дослідженнями, фракція, яка найбільше голосувала за реформаторські законопроекти, є фракція Народного фронту. Фракція, яка найдисциплінованіше відвідує засідання, це є фракція Народного фронту. Фракція, сім представників якої входять до десятку найбільш ефективних депутатів усього парламенту, це фракція Народного фронту. Ми закликаємо інші фракції, наших колег по коаліції, так само тримати стрій. Я як депутат-мажоритарник від Народного фронту по 204 округу часто зустрічаюся з людьми і чую одне і те ж. Припиніть ганьбу, коли головуючий змушений протягом одного засідання сотню разів запрошувати депутатів на робочі місця для голосування. Народний фронт закликає всіх до самодисципліни і усвідомлення того, що вас люди делегували сюди, бо тут йде боротьба за країну не менш, ніж на фронті. Друге. Минулого тижня відбулося перше слухання в Міжнародному суді ООН у справі «Україна проти Росії». Розпочати, що урядом Яценюка процес підготовки позовів до Росії виходить на стадію слухань у міжнародних інстанціях. Сьогодні всі можливості держави, юридичні і дипломатичні, мають бути спрямовані на позитивний результат у Міжнародному суді ООН. Третє. Санкції і ще раз санкції проти агресора. Верховна Рада має виконувати свою частину роботи у цьому напрямку також. У довгі шухляди відклали ініціативи Народного фронту про впровадження візового режиму з Росією і законопроект про розширення санкцій. Тим часом Сбербанк визнає фейкові паспорти і документи ОРДЛО, а Антимонопольний комітет України надає право погодження російським агресорам отримати повний контроль над ще одним обленерго. Вдумайтесь! Антимонопольний комітет надає погодження компаніям, афільованим з російськими олігархами-депутатами, які голосували за так зване приєднання Криму до Росії. Він дозволяє отримати повний контроль над Чернівці обленерго. Це вже
повна ганьба. Ми вимагаємо нейтралізації впливу російського капіталу на критичні сектори економіки, в тому числі на енергетику і фінансовий ринок, і запровадження жорстких санкцій проти Сбербанку. Четверте. Профільний комітет Європарламенту абсолютною більшістю голосів дав продовження процедури скасування віз для громадян України. Анонсувати успіхи у справі без віз стало знаком. Так само скепсис викликають будь-які запевнення позитивної динаміці. Проте ми віримо, що безвіз Україна отримає у швидкій перспективі. На це були спрямовані численні дипломатичні контакти Народного фронту. Арсеній Яценюк протягом останніх кількох місяців здійснив десятки зустрічей з найвпливовішими європейськими політиками для того, щоб наші партнери виконали свої зобов'язання перед Україною. Нагадую, що свій борг ми вже виконали, свої зобов'язання щодо створення антикорупційних органів, щодо лібералізації економіки, ми зробили все. Наше домашнє завдання виконано, і ми повинні цього року отримати безвізовий режим для того, щоб наші громадяни могли вільно пересуватися Європою. П'яте. Народний фронт виступає за збільшення квоти української мови на телебаченні. Відповідний законопроект за авторства представників нашої фракції зареєстрований у парламенті. Хочемо подякувати президентові за те, що він приєднався до цієї ініціативи, зробивши відповідну заяву. Шосте. СБУ має запобігти провокаціям проти керівника Інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича. Це не хуліганство, а один з інструментів диверсійної війни Кремля проти нашої держави. Москва за будь-які можливості заважатиме становленню української національної ідентичності, бо це найгрізніша захисна зброя проти російської агресії. І на сам кінець. У вівторок в порядку денному стоїть важливий законопроект 5520 щодо про добровільне об'єднання територіальних громад, розташованих на територіях суміжних районів. Звертаюся до всіх колег, до керівників фракцій, до народних депутатів підтримати дану ініціативу. Цей законопроект дуже чекають від нас місцеві громади. Кожного разу зустрічаються з обраними керівниками ОТГ, і вони кажуть, дайте ці законопроекти. Є навіть громади, які вже прийняли рішення про дооб'єднання, наприклад, Новодністровська громада на моєму 204-му виборчому окрузі, а ми не дали їм інструменту. І зараз ЦВК не може оголосити вибори. Тому я прошу вас всіх підтримати даний законопроект, щоб ми унеможливили всі спроби ретроградів поховати реформу децентралізації влади. Дякую. Дякую. Пане Максим, я питання по законопроекту 5520 в четвер підняв і попросив, щоб усі фракції дали свої позиції з приводу того. Це є друге читання і вкрай небезпечно його завалити. І тому я звертаю ще раз до усіх фракцій, щоб згідно цього законопроекту, принаймні на рівні своїх секретаріатів, дали інформацію, щоб ми змогли побачити рівень готовності. Бо одного разу ми його завалили, довелось його перевносити. Щоб ця історія не повторилась, я глибоко переконаний, що цей законопроект десяткам нових громад дасть змогу і шлях для утворення, і він вкрай є важливий сьогодні для розвитку місцевого самоврядування. Також згідно квот на телебаченні української мови. Як тільки даний законопроект пройде комітет, я думаю, що весь зал підтримає, щоб ми змогли його включити в порядок денний і змогли розглянути. Я сподіваюся, що якщо в середу буде рішення комітету, а я закликаю комітет його розглянути, то в четвер, якщо буде воля залу, буде запропоновано його включити в порядок денний для прийняття рішення і почнемо розгляд. Ми побачили, як закон про квоти на радіо, який вони дали неймовірний високий результат для появи українських музикантів, українських митців на українському радіо. І я думаю, такий самий шлях ми повинні пройти по телебаченню. І також повністю з вами згоден з приводу дисципліни. Колеги, без дисципліни ми можемо обговорювати десятки раз всі законопроекти, але не мати жодного шансу їх прийняти у Верховній Раді. Тому підтримую заклик, щоб по фракціях були проведені дуже жорсткі розмови з приводу збільшення дисципліни на засіданнях Верховної Ради. Наступний Березюк Олег Романович, об'єднання «Самопоміч». Будь ласка, пане Олег. Вельмишановний пане голово, вельмишановні пані і панове, колеги. Українська держава сьогодні справді стоїть перед великим вибором. Стати незалежною чи залишитися колонізованою. Процес реколонізації просто нестримний. Уряд відверто, свідомо чи несвідомо, спонукає до цього. Влада свідомо чи несвідомо дурить людей. У 2014 році внаслідок революції або повстання уряд прийняв революційну реформу бюджетної децентралізації. Вона пішла. Зустрівшись з мерами міст, я хочу констатувати, вона зупинилась і повертається у зворотньому напрямку. Ці гроші, які минулого року міста використовували для підсилення медицини,
бо вона не фінансується з держави, освіти, соціального захисту, доплати пенсіонерам сьогодні немає в бюджеті міст. Чому? Тому що уряд забрав їх назад. За 2 місяці цього року 800 мільйонів гривень накопичив внаслідок так званих тарифів на роздрібну торгівлю паливно-мастильними матеріалами. Ці гроші не поступили на рахунки міст, а це означає невикористані для людей, за яких так уряд і всі ми переживаємо. Це є злочин проти української державної незалежності. Бо всі ми знаємо, чому це відбувається. Тому що господарі люди в містах стають незалежними, а не лояльними до тих чи інших чиновників або олігархів, які є поміщиками на цих територіях. До ноги. Це є злочином. Справді, бюджет наповнюється. Давайте, якщо ви не хочете піднімати пенсії, бо вам це дуже важко, давайте відмінимо всього-навсього 15% оподаткування пенсій працюючих пенсіонерів. Це буде не просто подарунок, це буде просто повага до людини в українській незалежній державі, якщо вона ще незалежна. І найголовніше, коли уряд просто дурить, то ми з вами просто ігноруємо. Ми з вами ігноруємо, що Україна сьогодні фінансує території, з яких стріляють у наших солдат і у наших людей. Сьогодні, справді, погоджуюсь з паном Бурбаком, Україна не використовує економічних санкцій проти уряду воюючої країни і проти маріонеток. Сьогодні ті санкції роблять звичайні люди, яких починають називати злочинцями і непатріотами України. Сьогодні уряд приймає фейкову постанову про те, що не можна торгувати з окупованими територіями, але в особливих випадках можна торгувати всім. Кого ми дуримо? Людей? Людей ніколи не надуриш. Сьогодні Європейський Союз пропонує нам не визнавати окуповані території окупованими. А які це є території? А чиїми вони є? Так, це історичні українські землі, які сьогодні окуповані ворогом. Санкції економічні, а це означає блокада. Блокада будь-якої торгівлі. Вона приведе до того, що ці землі швидко повернуться в лоно української держави і війна припиниться. Війна і потрібна тим баригам і торгашам, які сьогодні на різниці цін і на біді людей торгують на крові. Тому пропозиція до Верховної Ради України – не ігнорувати вітальну потребу України, а це виконати свої функції і прийняти закон про окуповані території. Виконати свої функції і прийняти закон про створення антикорупційного суду. Виконати свої функції і прийняти закон про профілактику політичної корупції, закон про вибори на пропорційній основі з відкритими списками. Це наш обов'язок. А все решта – це просто рутинна праця, про яку навіть не треба говорити. У мене є риторичне запитання до влади в цій країні. Кого ми дуримо? Ворога? Себе? Чи Європейський Союз? Давайте будувати українську незалежну державу, яка буде захищати інтереси своїх громадян насправді, а не фейками по телебаченню. Дякую. Дякую. Будь ласка, Тимошенко Юлія Володимирівна, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Уважно послухала виступи керівників фракції більшості. І хочу сказати, що прийшло на згадку цитата Салтикова-Щедріна, що коли політики говорять про патріотизм, це означає, що вони щось вкрали. І, дорогі друзі, оцією шолохою, розмовами про реформи, боротьбу з корупцією, про їх фейковий патріотизм, насправді прикривається, наприклад, продаж озброєння Росії, українського виробництва. Стокгольмський інститут дослідження світу чітко назвав дати, коли продано, суми, яка зброя. Я хочу запитати, це патріотизм? І чому досі немає розслідування парламентського, Служби безпеки України? А по-друге, це торгівля на окупованих територіях.
Наша команда, партія «Батьківщина», цілком підтримує блокаду торгівлі на крові. Підтримує і вимагає від парламенту провести публічну розмову на цю тему, прийняти закон про окуповані території, які пропонує «Самопоміч», і прийняти всі необхідні нормативні акти, які чітко називають речі своїми іменами. Припиніть фінансувати війну, припиніть заробляти на війні, припиніть контрабанду з окупованими територіями, припиніть торгувати в країні агресорів, в тому числі зброєю, а після того розглагольствуйте про патріотизм. А тепер що за цією шелухою? Україна увійшла в десятку самих бідних країн світу на 7-му місці. От результат розмов про реформи, от результат розмов про боротьбу з корупцією. Інфляція в Україні вже в лютому місяці перейшла всі межі. Навіть уже цей залежний маніпульований Держкомстат не має можливості приховати галопуючу інфляцію, яка в тому числі пустими надрукованими грошима наповнює бюджет. І не індексуються пенсії і заробітні плати. Ще одне сенсаційне повідомлення. Україна очолила рейтинг країн по рівню смертності дітей, немовлят і матерів, які народжують. Це по даним ЮНІСЕФ. Це означає, що наша система охорони здоров'я вбиває людей, а не їх лікує. Це означає, що вона руйнується, що вона не фінансується, і ми втрачаємо вже немовлят і втрачаємо матерів, які народжують. Це означає, що країна знаходиться просто в стані внутрішньої війни проти народу, самої влади. Крім того, ви знаєте, що з 1 березня на 26% для особо бідних людей подорожчала електроенергія і на 30% для тих, хто споживає електроенергії трохи більше. Це продовжується знищення українського народу. І крім того, вони заявили, що з 1 квітня буде на 40% знову підняти ціни на газ, а це означає і на тепло, і на гарячу воду, на все. Скажіть, будь ласка, коли цьому буде покладений край? Тільки тоді, коли ця влада піде. І таких прикладів можна наводити безліч. Ви знаєте, що я тиждень була з візитом в Сполучених Штатах. У мене в руках два документи. Перший – це доповідь Міжнародного валютного фонду по Україні, де третина цієї доповіді присвячена жахливій корупції в Україні. Дві цитати даю. Рівень корупції в Україні є надзвичайним, одним з найбільших викликів для країни. І друге, концентрація політичної, економічної влади в руках маленької купки людей практично вбиває країну. Тобто продовжується клановість, олігократія, продовжується корупція, і про це 20 числа цього місяця будуть говорити на борді МВФ, який буде присвячений Україні. Ніхто не може знайти меморандуму, проєкту меморандуму між АМФ і Україною. От він у мене в руках, цей проєкт, з закладками, де на кожній сторінці ви прочитаєте за підписами, в тому числі президента, голови Національного банку і прем'єр-міністра, практично знищення України. А оподаткування пенсій від нуля, збільшення пенсійного віку, продаж сільськогосподарської землі, зняття гарантій з вкладів в державних банках, де ще люди намагалися щось зберігати, скорочення колосальне лікувальної мережі оздоровчої, тобто в тому числі лікарень, скорочення просто тотальне людей, які працюють в бюджетній сфері, освітяни і в системі охорони здоров'я. Це практично меморандум, я хочу підкреслити, це не закид в сторону Міжнародного валютного фонду. Це закид в сторону... Будь ласка, 30 секунд. Президента, прем'єра, голови Національного банку, ті, які підписали це. Міжнародний валютний фонд приймає ту фінансову оптимізацію, яку запропонує уряд. По цьому меморандуму треба негайно оголошувати слухання в парламенті. Обидва документи будуть розташовані на нашому партійному сайті. Зараз запитання до вас, пане Голово Верховної Ради. Чому не зареєстрована постанова про відставку пана Гройсмана, звільнення? І чому не став... Ну, Юлія, нікому не даю 10 секунд. 10 секунд рівно. Чому не ставиться в порядок денний відставка пані Гонтаревої? Ми вимагаємо зараз від вас відповіді. Вони руйнують державу, вони вбивають...
Дякую. Я відповім те, що вже відповідав, що згідно із положенням статті 15 закону про Кабінет Міністрів України, прем'єр-міністр звільняється з посади лише після прийняття рішення про його відставку за наявності відповідної заяви. І хочу теж зазначити, що в законі, який ми прийняли про Кабінет Міністрів України, Верховна Рада України може звільнити члена Кабінету Міністрів України, крім прем'єр-міністра України. Є єдиний механізм – це збір 150 підписів. І це є пряма норма Конституції, в якій передбачено, за пропозицією не менше, як однієї третини народних депутатів України, з наступним правом за наслідками розгляду питання про відповідальність Кабінету Міністрів України, прийняття резолюції на довіру Кабінету Міністрів України. Тому я говорив і наголошую, 150 підписів, і воно буде тут же зареєстровано. Прозвучало цілий ряд питань і до уряду, але перш за все я надам слово Герасому Артуру Володимировичу, представнику президента України у Верховній Раді України, а потім віце-прем'єр-міністру Степану Кубіву. Будь ласка, пане Артур. Шановний пане Голово, шановні колеги, перш за все я хотів би прокоментувати деякі виступи, тому що я розумію, наприклад, коли брехня про торгівлю зброєю, якою ми нібито торгуємо з Росією, розповсюджується росіянами, але я не розумію, коли це розповсюджується представниками фракції нашого парламенту. Ви знаєте, що... Так, але ви не згадуєте, що це дані за 5 років, і дані відносяться до 2012 року, коли цією зброєю торгував Янукович. І ви не згадуєте також указ президента України Порошенка номер 691 від 2014 року, після якого все це зупинилося. Тому давайте говорити правду. А тепер відносно законотворчої діяльності. 10 березня 2017 року президентом України внесено на розгляд Верховної Ради та визначено як невідкладний законопроект номер 6172 про внесення зміни до статті 3 закону України про запобігання корупції. Вказаний проект закону спрямований на звільнення від електронного декларування військовослужбовців з числа осіб рядового, сержантського, старшинського та молодшого офіцерського складу. Повторюю, рядового, сержантського, старшинського та молодшого офіцерського складу. Хто не знає, молодший офіцерський склад закінчується званням капітан, а також курсантів вищих військових навчальних закладів. Також 13 березня 2017 року главою держави внесено на розгляд парламенту та визначено як невідкладний для позачергового розгляду проект закону про внесення змін до закону України про громадянство України. З огляду на зазначене, згадані вищі законопроекти потребують пришвидшення підготовки профільними комітетами та невідкладного розгляду у залі парламенту. Також на розгляді Верховної Ради України перебуває внесений президентом України та визначений ним як невідкладний проект закону номер 0120, спрямований на ратифікацію угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Враховуючи те, що реалізація положень цієї угоди сприятиме розвитку двостороннього торговельного економічного співробітництва між Україною та Канадою, я щиро вдячний керівництву Верховної Ради за те, що цей законопроект буде негайно розглянутий в залі парламенту у вівторок. Крім того, шановні колеги, 9 лютого 2017 року нами було ухвалено у першому читанні законопроект номер 5336-1, спрямований на врегулювання порядку організації та діяльності Конституційного суду України. Вказаний проект закону теж було визначено главою держави як невідкладний. З огляду на зазначене та враховуючи те, що прийняття даного законопроекту є надзвичайно важливим кроком на шляху до повноцінного переформатування судової системи, його необхідно якнайшвидше розглянути в профільному комітеті. Також потребують включення до розкладу засідань парламенту пропозиції президента України до закону України про внесення зміни до статті 7 закону України про державну охорону органів державної влади України та посадових осіб номер 2289А. Окрім того, на поточному пленарному тижні необхідно розглянути законопроекти номер 2504АД щодо створення та функціонування єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, номер 5226, спрямований на визначення правового статусу Національної академії прокуратури України. Також, шановні колеги, потребує пришвидшення підготовки профільним комітетом проект закону України номер 4666, спрямований на визначення порядку створення діяльності та приведення товариств з обмеженою та додатковою відповідальністю, реалізація положень якого, в свою чергу, позитивно позначиться на інвестиційних процесах в Україні. І на сам кінець хочу зазначити про необхідність розгляду на цьому тижні законодавчих ініціатив, запропонованих Кабінетом Міністрів України, зокрема, які стосуються питань паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та транспорту. Дякую за увагу. Дякую, пане Артур.
деякі з тих законів є вже включені. Блок національної безпеки і оборони в четвер. Стосовно Конституційного суду, в середу має бути рішення комітету. Звернулись до мене юридичне управління з великим проханням, щоб дати час для зведення таблиць до другого читання. І тому, можливо, був би сенс, щоб ми його розглянули не цього четверга, а, наприклад, вівторок, щоб юристи просто встигли. Це дуже фундаментальний закон. Величезна кількість правок, змогли звести ці дані, і, можливо, ми його поставимо наступний вівторок. Я думаю, це буде цілковито прийнятно, але щоб ми змогли його достатньо якісно доопрацювати. По питаннях національної безпеки і оборони, і по питаннях подвійного громадянства, закони визначені як невідкладними. Я думаю, що комітети їх, якщо комітет буде, якщо будуть комітети завтра в обід, та даю доручення по законопроектах, які визначені як невідкладні, завтра в обідну перерву розглянути, і тоді ми зможемо після обіду включити їх і розглянути по тих законопроектах, які визначені як невідкладними. Дякую. Я перепрошую, тепер слово надається віце-прем'єр-міністру України, міністру економічного розвитку і торгівлі Степану Івановичу Кубіву. Будь ласка, Степан Іванович. Шановний пане голово, шановні керівники фракцій, депутати, журналісти, шановний український народе. Сьогодні виступ почну з іншого трошки, тому що нагрівається певна ситуація політична, яка абсолютно не відповідає дійсності. Перше питання, яке було порушено, Андрій Володимирович, з вашої з лівої сторони щодо питань обігу земель. Абсолютно позиція уряду є та, що обіг земель має бути розроблений в інтересах України та українців шляхом діалогу і консультацій з суспільством. В цьому говорив не раз і прем'єр-міністр України, і не раз обговорювалися на уряді. Саме діалог, консультації і відкрите спільне рішення, які будуть проведені і будуть знати всі депутати, а перш за все український народ, буде зроблено. Друга позиція щодо пенсійного віку. Абсолютно пенсійний вік не обговорювався. І це теж говорили ми на днях уряду два рази, і це питання обговорювалося не раз в дискусіях з експертами. Третя позиція щодо меморандуму. 80% нагнітання ситуації на сьогодні – це є неправда. А меморандум, який був і в 2008 році, 2009 проєкт, і сьогодні він однаковий по змісту і по суті. Де питання виконання програми, яку ми повинні робити. А тепер відносно паливно-мастильних. Я би радив взагалі депутатам, які є мажоритарниками, подивитися на місцеві бюджети, які абсолютно сьогодні показують зворотні. Я сьогодні інше хочу сказати. Корупція, яка зменшилась на рівні центральних органів влади, сьогодні перейшла на корупцію на місцях. І це говорить бізнес, це говорить сьогодні ті, хто отримують багато дозволів по децентралізації, яка буде незмінною. І ми будемо боротися з тою ситуацією. Відносно паливно-мастильних речовин. Є постанова уряду про розподіл коштів по паливно-мастильних речовинах. Кожен регіон отримує не менше, як в 2016 році. Але інше, не у всіх областях є заправки. І перевиконання, яке буде зроблено урядом, вони будуть в тій області, щоб був рівень соціальної справедливості. Громади. І це правильна позиція, яка є на сьогодні уряду. Я думаю, що і запитання уряду, і в кінці, коли будуть голови комітету, я доповню, але вирішив порушити структуру свого виступу. Разом з тим хочу подякувати особисто Андрію Парубію, де діалог на протязі двох тижнів і окремими головами комітетів, і з депутатами дав позитив те, що ми добилися разом з урядом України. Дякую фракціям і групам, кожному народному депутату за те, що останнього пленарного тижня підтримали надзвичайно важливі пропозиції щодо допомоги нашим громадянам, які зазнали ушкоджень під час Революції Гідності, громадянам, які постраждали і на сході України. Кожен з нас з вами багато спілкується з людьми. Я думаю, що мало тут знайдеться людей, які зі мною не погодяться в моїх висловах. Люди від нас чекають конкретних дій, конкретних результатів, а не популізму і просто політичного балаканини і дискусій. Наш уряд чітко визначив мету забезпечити відновлення економіки завдяки цьому підняття рівень життя людей. Ми поставили це завдання, і ми його виконуємо. Прикладом можуть бути зусилля
підготовки ратифікації цього тижня про вільну торгівлю з Канадою, вихід на великий канадський ринок – 420 мільярдів доларів 2015 рік. Це 12 тисяч доларів по імпорту на одного канадійця. Ми закликаємо підтримати ратифікацію. Разом з тим, пане Андрію, пропонуємо перенести ратифікацію конвенції між урядом України та урядом Великого Королівства Люксембург саме в той самий день. Я хочу подякувати сьогодні нашим землякам, громаді Канади, 1,3 мільйона українців, які прийняли і приклались до цієї роботи. Подякувати пану Чолію, пану Гроду, пану Касінчуку, Потічнєву і пану Іванюрі. Також подякувати послам Ващуку і Андрію Шевченку. Ця угода про вільну торгівлю Канади є прикладом єдності, яку ми можемо досягнути цього виклику результатами. Єдність заради всієї України. Пане Андрій, враховуючи, що я ці питання, які я підняв, завжди виконував в кінці, коли всі обговорювали, бо вони важливі суспільно. Прошу додати мені тих півтора хвилини, які я використав. Колеги, я хочу спитати, зараз завершити. Якщо можна, хвилин... будь ласка. Добре. Я вкладуся. Історія України свідчить, що саме брак єдності і внутрішні протиріччя завжди допомагали нашим ворогам. І хочу сказати, що нападки на В'ятровича, нападки на громадські будь ласка, 30 секунд. Це саме те, що у березні 2017 року виповнюється 100 років від початку революції 17-21 року. І в ході революції український народ вперше 20 років створив суверенну національну державу з усіма належними ознаками. Територія, кордони, символи, органи влади, військо, гроші і мова. І саме постанови Верховної Ради, указ президента, розпорядження Кабінету міністрів дозволили сказати, не зробимо помилки ту, яку зробили. Дякую вам. Шановні колеги, в нас сьогодні виступи від комітетів з права. І перший запрошується до слова Бакуменко Олександр Борисович. Будь ласка. Шановний пане голово, я два слова хотів би, дискусія пройшла по обіг земель сільського призначення, як заступник голови комітету, два слова висловити. Перше, ми завтра на комітеті будемо розглядати проект постанови про українську модель обігу сільськохозяйственної землі у себе. Ми проводили парламентські слухання. І завтра будемо розглядати проєкт постанови. І два тільки слова хочу сказати. За результатами обговорення питання обігу земель, учасники парламентських слухань не змогли сформувати єдиної консолідованої думки з даного питання. І це не дивно, оскільки українське суспільство ще не готове до негайного запровадження купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення, насамперед через відсутність законодавчого регулювання цього процесу. Тому пропонується спочатку розробити концепцію національної моделі обігу земель сільського призначення, а згідно з проєктом наших рекомендацій, то, що ми завтра будемо обговорювати, доручити Мінагрополітики, Мінекономрозвитку, Мінфіну, Мін'юсту та Держгеокадастру спільно з представниками профільних асоціацій, спілок, громадських організацій, асоціацій органів місцевого самоврядування, наукових закладів розробити проєкт концепції, провести її широке громадське обговорення і лише після цього внести її на затвердження Кабміну. Це так, до уваги, завтра ми це будемо розглядати. А зараз я доповню голову Комітет з питань аграрної політики та земельних відносин просить вас включити до перших питань порядку денного 21-23 березня проєкт закону про внесення змін до закону України про особливості страхування сільськогосподарської продукції з державною підтримкою щодо уточнення деяких термінів та понять. Реєстраційний номер 4570 від 04.05.16. Даний законопроект є суто технічним, в нього змінюється лише термінологія і приводиться у відповідність до основного закону, закону України про рибне господарство. Будь ласка, 30 секунд. Да. І прийняття цього законопроекту врегулює законодавчі розбірності і дозволить підтримку галузі рибальства. Просимо включити. Повторіть, будь ласка, номер законопроекту. Номер 4570 на тиждень 21-23 березня. Спасибі. Дякую вам. Від бюджетного комітету сьогодні Кривенко Віктор Миколайович. Будь ласка. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, з порядку денного по законопроектам 6143 та 6161 проханячко, щоб Головне науково-експертне управління видало нам свої висновки, ми їх розглянемо в максимально стислий термін і будемо готові до четверга
вже з рішенням комітету. По законопроекту 2223а, який вкрай важливий для галузі спорту, прохання перенести його з п'ятниці на четвер, тому що законопроект зареєстрований ще в липні минулого року, і він дозволить фінансувати і наші спортивні школи, олімпійські школи, дозволить фінансувати з місцевих бюджетів, бо на сьогодні маємо колізію. Наскільки я знаю, ця пропозиція є консенсусною і немає застережень у фракції. До закону 5113 хочу вам подякувати, це по Южмашу закон 5113, що поставили його, і в руслі його йде закон 5693, який стосується погашення заборгованості по зарплаті перед Південмашем. Ви пам'ятаєте наші дискусії, які були, коли проходили аналогічні закони по шахтарям, і вкрай важливо, щоб ми поважали працю не лише шахтарів, а й ракетобудівників. І прем'єр-міністр в залі Верховної Ради обіцяв вирішити питання ще в жовтні місяці. Воно на сьогодні не вирішено. Його підтримують всі члени нашого профільного бюджетного комітету, і я впевнений, що він знайде свою підтримку в залі. Прохання поставити його на четвер, а ми в середу приймемо відповідне рішення в себе на комітеті і попрацюємо з Головним науково-експертним управлінням по висновку. Також хотів попросити вас поставити на четвер законопроект 4773. Базовий законопроект 4772 зараз знаходиться на підписі у президента. І це вкрай важливий законопроект. І РПР, і Анатолій Ткачук, який є провідним експертом в цій галузі, дуже наполягають на тому, щоб ми проголосували це в частині бюджетного кодексу, який забезпечує існування 4772. І останнє, ви наголошували на питаннях. Будь ласка, 30 секунд. Дякую. Ви наголошували на питаннях Рахункової палати. З боку комітету вся робота проведена. Ми повністю готові. Ще в березні минулого року надіслали всі пропозиції. Був проведено попередній відбір. На сьогодні питання стоїть виключно в політичній площині. І прохання до фракції, яке ви озвучили, є абсолютно слушним, тому що все знаходиться виключно в політичній площині. Вся робота технічна повністю готова. По Рахунковій палаті ми готові забезпечувати розгляд цього питання. Дякую. Дякую. Я вам скажу, в мене є один острах. Острах в тому, що якщо ми поставимо і провалимо, то доведеться спочатку починати конкурс. Але мені видається, що вже не можна тягнути довше. Рік вже тривають політичні консультації і повинна бути якась логіка, якесь завершення того процесу. Дякую вам. Будь ласка, Іонова Марія Миколаївна. Шановний пане голово, перше, від імені комітету з питань євроінтеграції хотіли би, щоб перенесли 0125 ратифікація конвенції між Україною і Люксембургом на завтра, якщо можна. А друге, я хотіла би також нагадати про європейські цінності, зокрема рівні можливості між жінками і чоловіками. І нещодавно святкували 8 березня, який символізує саме подальшу боротьбу за права жінок. І ми, як представники співголови міжфракційного об'єднання рівні можливості, які саме є найактивнішим в парламенті, від чотирьох фракцій – БПП, Народний фронт, Самопоміч і Батьківщина, ми би хотіли попросити розглянути негайний блок, що стосується рівних можливостей між жінками і чоловіками, тому що наше МФО представляє, ми маємо громадську раду, яка представляє більше, ніж 200 громадських організацій. Тому ми вам передаємо листа і просимо протягом цих двох пленарних тижнів розглянути цей окремий блок, який стосується саме забезпечення рівних можливостей між чоловіками і жінками у сфері економічної, політичної, соціальної діяльності, а також військової сфери. І це номер законопроекту 6171 про внесення деяких змін, що стосуються військової служби, також це ратифікація Конвенції Ради Європи про запобігання домашнього насильства, Стамбульська, про внесення змін до закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, це номер 2481, а також до про внесення змін до деяких законодавчих актів України, що стосується виборчого процесу. Це 1456 від 2014 року. Ми просимо виокремити окремий блок даних законів для даних законопроєктів. Дякую. Дякую. Я коротко зреагую, колеги. Я зараз звертаюсь особливо до голів комітетів. Дивіться, ніби всі є згодні з тим, що питання розгляду по блоках є ефективним. Але мені видається, було б правильнішим, якби ми склали план от буквально до кінця сесії, щоб ми змогли кожен комітет передбачати, коли і як будуть його питання. І якщо вони будуть заперечувати, я би ініціював, щоб цієї середи зібралися, власне, голови комітетів, і змогли собі прорахувати на 2-3 місяці,
орієнтовний план, які блоки ми будемо розглядати. Тоді, мені здається, і комітети, і міністерства набагато краще би орієнтувалися в тому, коли і як буде стояти їхній блок. Нема заперечень в тому? Колеги, голови комітетів, в середу ініціюю, орієнтовно в 6-й годині, бо до 6-ї комітети завершуються. Зберемося тут, у нас на 3-му поверсі, я наперед оголошую цю годину і той час, щоб ми змогли, я, апарат запропонує орієнтовний план, але щоб ми змогли провести мозговий штурм і подумати, хтось пізніше, хтось швидше, але щоб ми собі уявляли перспективний план на всю сесію усіх блоків питань, які в нас є. Якщо на тому є згода, в середу в 6-й годині по цій темі я запрошую голів комітетів, щоб ми змогли проговорити. Бо багато комітетів, і ми повинні врегулювати між собою, в якій послідовності, який блок буде стояти. Дякую вам. Дякую, пані Марії. І Співаковський Олександр Володимирович, Комітет з питань науки і освіти. Будь ласка. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, хочу всім нагадати, що головною задачею України все-таки є розвиток людини, розвиток людського капіталу. Ну, не буде людини, не буде країни. Також хочу нагадати всім, я думаю, сперечатись ніхто не буде, що розвиток людини в першу чергу відбувається в системі освіти. А система освіти, вона має декілька рівнів. Дошкільна освіта, початкова, базова, середня, повна середня, профтехосвіта, технікуми, коледжі, університет. Що ми робимо з вами? Ми зараз з вами вибили за рахунок прийняття, на мій погляд, недолугого закону про вищу освіту, прийняли систему, в якій сьогодні ми вибиваємо сержантський склад, тобто технікуми, коледжі. Все, їх знищуємо. Ми розуміємо наслідки таких дій. Сьогодні Міністерство освіти не може заюстувати відповідний наказ про умови прийому до технікумів коледжів, бо Міністерство юстиції це абсолютно правильно каже, такого нема. В природі нема, закону такого нема, про технікуми коледжі. Тому ми 5240 просимо терміново внести. Якщо ми цього не робимо, зараз технікуми коледжі не можуть приймати людей, не можуть проводити профорієнтацію і так далі. Тобто ми самі вбиваємо сектор освіти, який зараз налічує 300 тисяч людей України. Якщо ми так робимо, приймаємо на себе гріх. Я прошу, Андрій Володимирович, терміново поставити це питання. Давайте його вирішимо по суті. Бо інакше це ми приймаємо гріх на себе. Також я дуже прошу винести закон 4416. От перший віце-прем'єр-міністр правильно сказав, корупція перенесена сьогодні на місцевий рівень. Так правильно перенесена, ми кошти передаємо туди, ми проводимо децентралізацію, ми даємо більшу владу, і в той же час у нас місцеві депутати можуть очолювати комунальні підприємства. Ну так, шановні, так і буде корупція така. Тому дуже прошу 5240 і 4416 поставити. 30 секунд, будь ласка. Ці прийняття цих законів змінюють поведінку людей. Розумієте, оце для нас є дуже важливим. 4416 і 5240. Це дуже важливі законопроекти, які прошу поставити і проголосувати. Дякую. Дякую. Тільки очевидно, що необхідно буде провести і додаткові з урядом консультації, особливо по 5240, щоб ми змогли вийти на спільну позицію. Бо інакше ми просто в залі... Ліля Михайловна, на розширеному засіданні комітету, який відбувся на Банковій там, сказала, все, вносіть, оскільки Мін'юст не юстує умови прийому для технікумів коледжів. Зараз це єдиний вихід з цієї патової ситуації. Дякую. Будь ласка, Соболєв Ігор Вікторович, Комітет з питань запобігання і протидії корупції. Будь ласка, пане Ігор. Я, пане спікеру, з вашого дозволу нічого у вас просити не буду. Я би хотів, щоб ви пояснили парламенту і людям, що сталося минулого разу, коли в Верховну Раду привели незнайому людину, і ви поставили на голосування рішення про призначення її аудитором антикорупційного бюро. Це мене особливо цікавить, і особливо цікавить, тому що одночасно ви не виносите на голосування вже другий рік закон, який зобов'язує кандидатів в народні депутати і президенти пояснювати походження свого майна. Ви майже рік не виносите на голосування закон, який надає право антикорупційному бюро самостійно прослуховувати корупціонерів без будь-якого нагляду з боку СБУ. І ви не виносите на голосування закон, який надає людям, що викривають корупцію, спеціальний захист від держави. Закон про викривачів, який був розроблений громадськістю.
Я хочу, щоб ви, пане спікере, як і весь парламент, розумів, що ми не можемо стояти на шляху суспільства. Блокада, яка зараз триває з окупованими територіями торгівлі, вона не буде зупинена рішенням антитерористичного центру, що там не можна їздити, не можна ходити і не можна мати зареєстровану зброю. Антикорупційні справи, які зараз ведуться щодо топ-посадовців, це далеко не останні подання антикорупційного бюро, вони не можуть бути зупинені в судах, які б залежні там судді не були. І до парламенту єдине запитання, яке залишилося, чи ми будемо стояти на шляху суспільства, чи ми допоможемо йому пройти цей шлях цивілізованим способом. В тому числі прийнявши закон про антикорупційний суд для топ-корупціонерів, для того, щоб забезпечити легітимні цивілізовані судові рішення. Дякую, Єгор. Я вже відповідав на це питання, бо до мене були і офіційні звернення. Ця рекомендація була рекомендацією двох найбільших фракцій парламенту, і її представив голова блоку Петра Порошенка з трибуни. А попереднє рішення комітету суддівського рішення має відбуватися чи ні? Очевидно, що має. І очевидно, що власне тому, що не було попереднього обговорення, ми і не вийшли на будь-яке рішення. Тому дане питання є повернуте в комітет на доопрацювання. І я сподіваюся, що комітет чим швидше допрацює це питання, і ми зможемо його поставити на порядку денному сесії. Отже, подання двох фракцій, яке я подав, яке було в мене зареєстровано в апараті, було підставою і причиною винесення на голосування представника, я, чесно кажучи, прізвище навіть не пам'ятаю, ну, власне, тої людини, яка була. Як ми можемо в парламенті затверджувати? Пане Ігорю, ви дали питання, я дав відповідь. Я справді не можу знати всіх. Будь ласка, Данченко Олександр Іванович, комітет з питань інформатизації та зв'язку. Будь ласка. Доброго дня, пан голово, доброго дня, колеги. Андрій Володимирович, в першу чергу я хочу підтримати вашу ініціативу по завтрашньому нараді, щоб для того, щоб розпланувати тематичні дні, я підтримую її. В середу. Добре. Тому це гарна ідея, і потрібно, я звертаюся до всіх колег, підтримати це для гарного планування. По-друге, я звертаюся до представників всіх фракцій. Хочу повідомити, що в комітеті розглядаються надважливі законопроекти 4685 про електронні довірчі послуги та 2126 про основні засади кібербезпеки. Я дуже прошу представників всіх фракцій долучитися до цієї роботи. Завтра, післязавтра будуть відбуватися засідання комітетів і винести свої пропозиції або зауваження на засідання комітету для відкритого діалогу, а не так, щоб ми потім в залі там отримували якісь підводні камені. Звертаю на це увагу. Ще хочу підтримати свого колегу Співаковського по законопроекту 5240, тому що не можна знищувати середній клас інженерної техпрохосвіти в Україні. За рахунок чого зараз ми маємо сильних програмістів, сильних інженерів? Тому що була практична професійна освіта, не теоретична, а практична. І Україна дуже сильна цим. Як ми можемо знищувати те, що дає величезні надходження до бюджету України, як ми можемо знищувати головні свої надбання? Цього не можна робити, тому я підтримую, хочу попросити 5240 розглянути якнайшвидше. Це також запит від нашої галузі. Дякую. Дякую вам. Будь ласка, Богомолець Ольга Вадимівна. Шановні колеги, шановний Андрій Володимирович, передаю вам 12 законів, підготовлені комітетом до другої черги першого читання. І прошу вас постанову про парламентські слухання 5601, яка стоїть на цьому тижні, не була проголосована на минулому тижні, поставити її в такий час, щоб вона була проголосована, тому що саме ці парламентські слухання дозволять створити дорожню карту до створення нових робочих місць в Україні.
А зараз хочу привернути увагу всіх до абсолютно критичної ситуації, яка склалася з закупівлями лікарських препаратів через міжнародні організації. За кошти державного бюджету 2016 року на сьогоднішній день в регіони поставлено лише 9% від того, що мало бути поставлено ще в 2016 році. На сьогоднішній день по закупівлям 2016 року, за гроші 2015 року, на десятки мільйонів в лікарнях знаходяться препарати з обмеженим терміном придатності, які не можуть бути використані. Це препаратки на десятки мільйонів для лікування дітей з онкологією в тому числі. Референтні ціни при аналізі поставок 2015 року, які ще не завершені в 2016 році, значно перевищували по деяким препаратам ті країни референтні, які є до України. На жаль, Міністерство охорони здоров'я зайняло неприпустиму позицію. Перше, показовий демарш засідання комітету всієї команди МОЗ. Наступне, це відмова Міністерства охорони здоров'я надати профільному комітету договори з міжнародними організаціями з посиланням на те, що це комерційна інформація. Наступне, зараз проти комітету охорони здоров'я готується велика дискредитаційна кампанія громадськими організаціями за нашу позицію. Ми не хочемо, я ще раз, як автор закону про міжнародні закупівлі, яка їх під... Будь ласка, 30 секунд. 10 секунд, прошу. Я категорично проти, щоб будь-хто наживався, і ті самі компанії-прокладки, які раніше купували, вони тепер купують через міжнародні організації. Тому звертаюся зараз до голови профільного комітету антикорупційного з проханням проаналізувати закон про міжнародні закупівлі, який було визнано некорупційним, і визначити, що в ньому є таке, що дозволяє сьогодні міжнародній організації поставляти препарати з завищеними в неприпустимі терміни придатності по завищенню. Дякую вам. Я 5601. Пані Оля, ми знайдемо можливість, щоб поставити в найкращий час, хоча я не знаю, коли той час є найкращий. Розумієте, що у нас всі часи дуже змінюються. Коли умовно ми ставимо блоки, я вже подивіться, я вже звернувся до комітетів, щоб даючи блок, давали мінімум питань від 4 до 6. Але коли ми починаємо, особливо день, і починаємо ж перший законопроект в повному розгляді, ну треба розуміти, це більше години. І тому дуже важко спланувати, як може і має виглядати робочий день. І я тому закликаю до усіх, щоб ми, можливо, наперед узгоджували, які законопроекти. Ми наполягаємо, щоб він був за довгою процедурою. Немає питань, я згоден на будь-який розгляд. Але тоді ми маємо розуміти, що кількість законопроектів в день буде суттєво зменшена. Але тим не менше я постараюсь знайти той час, щоб законопроект про парламентські слухання міг бути підтриманий і міг бути в той період, коли в залі буде максимальна присутність депутатів. Дякую. Будь ласка, Южаніна Ніна Петрівна. Шановні колеги, хочу вас проінформувати більш чітко. Постанова Кабміну про зарахування частини акцизного податку до місцевих бюджетів була опублікована 2 березня, і набирає чинності 16 березня. Отже, 16 березня всі місцеві бюджети отримують частину акцизного податку за січень, лютий і до 16 березня в повному обсязі. Тому любі маніпулювання з цього приводу недоречні. Хоча справді уряд затримався на цілий місяць з публікацією даної постанови, хоча вона була прийнята Кабінетом міністрів, і це з цього приводу виникає питання. Але в нас була компенсаційна частина дохідної частини місцевих бюджетів, це надходження податку на доходи фізичних осіб в сумі понад 1,5 мільярда понад норми, понад плану щомісячно. Тобто місцеві бюджети в тому числі отримували і в січні, і в лютому місяці понад заплановані суми податку на доходи фізичних осіб. Але це не знімає відповідальності щодо роздрібного акцизу, який 16 березня повністю не дійде на всі рахунки. Треба віддати належне уряду, що було відкриті рахунки всім місцевим радам до самого нижчого рівня для того, щоб зарахування відбулось у повній відповідності до тих норм, які були прийняті.
Ще хотіла би наголосити, що надважко йде імплементація прийнятих норм нами в кінці минулого року. Тому зараз комітет зосередить всю свою увагу і в середу буде заслуховувати міністра фінансів щодо імплементації прийнятих норм щодо змін до податкового кодексу. Тому я всіх запрошую, хто хоче прийняти участь, приєднатися до засідання комітету. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я перепрошую, шановний головуючий. До порядку денного пленарного засідання на вівторок 13... Перепрошую. Артур Палатний, голова комітету сім'ї, молодіжної політики, спорту, туризму. Я здивований, що ви досі не знаєте. До порядку денного пленарного засідання вівторок 13 березня включено законопроект реєстраційний номер 4928. Шановні колеги, це друге читання. Він, на жаль, поставлений у середу в кінці дня. Цей законопроект не пройде. Колеги, я, шановний головуючий, я дуже прошу вас поставити це на вівторок. Це багато часу не займе, тому що там всього лиш 24 поправки. Більшість в них врахована. Але цей законопроект дасть можливість, він дуже необхідний для дітей, дасть можливість не відмовлюватись батькам від сплачування аліментів. Хочу також привернути увагу колег ще до однієї нагальної проблеми. У минулому році було скасовано виплату допомоги на дітей одиноким матерям та вдовам у мінімальному розмірі. Від зазначеної реформи, на жаль, сьогодні постраждало більше 240 тисяч жінок. Жінок, які працюють. Цікаве інше, супереч проголошеним наміром зекономити з державного бюджету, збільшились видатки завдяки цій реформі, так названої, на 900 мільйонів гривень. Колеги, ми ще в минулому році подали наш комітет альтернативний законопроект, реєстраційний номер 4073-1. Цим законопроектом пропонується відновити гарантований розмір допомоги на дітей одиноких. Будь ласка, 30 секунд. Цим законопроектом пропонується відновити гарантований розмір допомоги на дітей одиноким матерям у розмірі 30% прожиточного мінімуму для сімей, в яких середньомісячний дохід на одну особу не перевищує 3 прожиткових мінімумів. Колеги, я прошу дуже підтримати цей законопроект, він дуже важливий. І я думаю, що 900 мільйонів гривень, які ми втратили за цей рік цієї псевдореформи, ми Є проблеми з, я не знаю, є проблеми з мікрофонами. Пане Артур, я дуже добре знаю вас і народних депутатів, які працюють в залі, але оскільки працює прямий ефір, то треба просто, щоб слухачі і глядачі знали, хто, власне, виступає. Оскільки я не мала змоги представити вас в зв'язку з технічними проблемами, то попросила вас зробити це самому. Дякую вам. Я надаю слово голові Комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності пану Сергію Рибалку. Минулого сесійного тижня фінансовий день в парламенті був фактично зірваний, домовленості всі порушені, в результаті чого ми змогли проголосувати тільки два законопроекти, а один законопроект про ломбард і ломбардну діяльність взагалі Верховна Рада не змогла проголосувати. Це означає, що ринок 16 мільярдів гривень сьогодні, в якої люди несуть останнє, залишається поза законом. Це незважаючи на те, що цей законопроект був погоджений з усіма керівниками фракцій. Цього пленарного тижня комітет вдячний за те, що законопроекти наші стоять спочатку. Ми наполягаємо, щоб вони спочатку і починались, і щоб завтрашній вівторок ми почали з питань фінансового банківського сектору. І хочу звернутися, користуючись нагодою, до керівників фракцій, для того, щоб забезпечити присутність депутатів, щоб ми змогли проголосувати ці законопроекти, які вже очікують не один рік фінансово-банківський сектор. Дякую за увагу. Дякую вам. І запрошую до слова народного депутата Ігоря Лапіна від спеціальної контрольної комісії з питань приватизації.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, пані головуюча. Значить, я б хотів би зосередити вашу увагу на декількох тезах, які стосуються питань приватизації в державі Україна. Незважаючи на те, що спеціальною контрольною комісією з питань приватизації роботу Фонду держмайна України в цьому напрямку було визнано задовільно, але це не тому, що пан Білоус дуже файно справився зі своїми обов'язками, а тому, що дійсно простежилося ряд об'єктивних причин, які залежали безпосередньо і від нас, від парламентарів, від нашої бездіяльності в цьому напрямку. Я би хотів все-таки внести до порядку денного закон 4861. Це законопроект, який говорить про особливості приватизації підприємств спиртово-горілчаної та лікарно-горілчаної промисловості. І зважую на той факт, що цей законопроект має підтримку комітету, тобто вже він пройшов комітет, і незрозуміло, ми що ждемо, коли вже зовсім все розвалиться і будемо тоді металобрух продавати, чи все-таки ми вирішимо і врегулюємо це питання. Тим більше мені відомо, що є підготовлений і урядовий законопроект, який трішки відрізняється, тим не менше хотів би, щоб це питання ми з'ясували в стінах парламенту, і нехай буде прийнятий той законопроект, який дійсно відповідає реаліям сьогодення. Дякую. Дякую вам. І запрошую до слова голову комітету з питань транспорту, народного депутата Ярослава Дубневича. Прошу. Добрий день, шановна головуюча, шановні колеги. На четвер винесені важливі законопроекти, що стосуються транспортної інфраструктури. Це законопроекти як для голосування в другому читанні та в цілому, також для голосування в першому читанні, винесені в сесійний зал. Але, на жаль, ми бачимо, що вони стоять майже в кінці списку в четвер на 16 березня. Тому від імені комітету я звертаюся до усіх колег, особливо до голів фракції. Прошу, щоб ми в четвер зорганізувалися і плідно попрацювали весь робочий тиждень, а особливо в четвер, щоб розглянути важливі законопроекти, що стосуються транспортної галузі України. А також прошу, шановна головуюча, також прошу, щоб включити на четвер в порядок денний другим, після закону 2712, в другому читанні другим номером включити законопроект 4046А про державну програму авіаційної безпеки на цивільної авіації. Законопроект розглянутий комітетом, таблиця все підготовлено до другого читання, прийняття до другого читання та в цілому. Це важливий законопроект, тому що після прийняття цього законопроекту ще протягом 6 місяців потрібно готувати підзаконні Міністерство інфраструктури разом з Державіаслужбою, підготувати підзаконні акти, а в нас на початок 17-го року буде проводитися комісія і щодо забезпечення європейських директив в частині безпеки авіаційного транспорту. Тому прошу включити в четвер, щоб ми розглянули його другим після закону 2712. Дякую всім. Дякую. І запрошую до слова голову комітету з питань промислової політики та підприємництва народного депутата Віктора Галасюка. Дякую, шановна пані головуюча, шановні колеги. По-перше, хочу запропонувати поставити до розгляду на цей тиждень проект закону 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, а також врегулювання важливих технічних питань, які дозволять зняти останні застереження в питаннях взаємодії української влади і Світової організації торгівлі. Цей законопроект дозволить Україні зберегти і посилити дію мораторію на експорт лісу-кругляка. Я хочу повідомити вам, що одна з останніх новин, що в Житомирі буде будуватися в індустріальному парку нова меблева фабрика, Житомирська меблева фабрика, в яку буде інвестовано майже 2,5 мільярди гривень інвестицій, де буде створено понад 1200 робочих місць і середня заробітна платня, згідно зобов'язань інвестора, понад 8 тисяч гривень. Це отакий приклад промислової політики, який потрібен Україні. Він має бути не виключенням, а правилом. Друге, хочу звернутися до присутнього тут міністра економіки, першого віце-прем'єр-міністра Степана Івановича Кубіва. За наявною в мене інформацією, Міністерство економіки погодило
без зауважень ганебний законопроект 6035, так звана афера Денисенка щодо відміни мораторію на експорт лісу-кругляка. Я вимагаю пояснень щодо цього питання. Чи дійсно це відповідає реаліям? Якщо так, це свідчить абсолютно про антиукраїнську позицію Міністерства економіки і має мати в тому числі кадрові наслідки. Третє питання. Абсолютно підтримую і Олега Валерійовича Ляшка, і Сергія Вікторовича Рибалку в постановці питання щодо розгляду невідкладного законопроекту 5303 щодо розширення цілей та завдань діяльності Національного банку. Ми маємо змусити фінансовий сектор економіки бути зрошувальною системою для українського виробництва, для української промисловості, а не бути окремою державою в державі. Нацбанк має працювати на фінансовому. 30 секунд, будь ласка. Дякую. І нарешті хочу підтримати пана Співаковського. Ми маємо невідкладно прийняти цей антикризовий законопроект по українським ПТУ, бо якщо сьогодні ми втратимо українську освіту, це значить, що завтра ми втратимо українську промисловість, а післязавтра український суверенітет. Тому ставка на українське виробництво, на власну податкову базу, на власну науку і освіту. От що сьогодні потрібно Україні. Дякую. Дякую. Будь ласка, Немиря Григорій Михайлович. Дякую. Я прошу зразу додати мені 30 секунд і хочу поділитися з колегами і з вам, шановний пане спікер, з таким відчуттям дежавю. Вже двічі поспіль на нашій нараді, на погоджувальній раді, я просив вас, пане спікер, не ставити на середу питання прав внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні вже віце-прем'єр-міністр перший, двоє голів комітетів просили перенести середи на інші дні порядку денного їх питання. Чому? Тому що ми ж знаємо, що в нас системна проблема є, що ані в середу, ані в п'ятницю закони будь-які не голосуються. Тим не менше, у нас риторика є добра, помпезна, що всі люди мають рівні права, а у нас є 1,7 мільйони внутрішньопереміщених осіб. Але вперто, третій раз, в середу, стоять 5 законопроєктів щодо прав внутрішньопереміщених осіб. Кому це вигідно? Чому так відбувається? Що це, небайдужість, неповага чи щось ще інше? Я не бачу причин, шановний пане спікере, чому в третій раз свідомо ставиться важливе питання прав внутрішньопереміщених осіб в середу, знаючи наперед, що не буде голосів. Я не буду зараз нічого просити, не переносити або будь-що. Але я вважаю, що якщо така практика у нас продовжується, то значить комусь це вигідно. Кому вигідно не захищати внутрішньопереміщених осіб? Дякую. У мене може бути зворотні питання. Хто з комітетів підніме руку і скаже, що у нас є питання неважливі? Чи є якісь питання неважливі? Так, є тільки, що хтось вважає, що ми важливі, інші неважливі. І, колеги, і спитайтесь. Колеги, увага! Я хочу спитатись, на що середа не робочий день? І я хочу наголосити, що двічі, коли я зупиняв сесію, і коли я опубліковував в «Голосі України» відсутніх депутатів, це було, власне, в середу. Я вважаю, ми змогли вийти на важливе рішення. І я хочу наголосити, останніх півроку питання в середу в нас розглядаються, і ми приймаємо рішення. І, власне, у великій мірі, тому що питання про внутрішньопереміщених осіб, це ті питання, які об'єднують зал, в них і є найбільший шанс, власне, в середу і пройти. Я хочу відповісти на ваше запитання. Я договорю. Я вас у мене є практична удаваний, але, удаваний пане конфлікт. Григорій, я договорю з вашого дозволу, а потім дам вам слово, добре? Я договорю, а потім дам вам слово. Отже, що колеги, практичну пропозицію перша не... моя загальна пропозиція полягає в тому... Я договорю, перенести, а потім вам перенести з четверга питання порядку денного. Пане Григорій. України про державну охорону органів державної влади на середу, а на четвер внести на цей
період. Чотири законопроекти щодо захисту прав внутрішньо переміщених. Що у нас важливіше? Хочу наголосити, пане Григорій, що коли ви виступали, я вас не перебував і не говорив одночасно з вами. Я з великою повагою до вас відношусь і сподіваюся, що у вас буде такий самий рівень поваги. Отже, я наголошую, середа в нас є робочий день. Я просто хочу закликати усіх представників фракцій, щоб в середу ми приймали рішення, такі, як і в будь-який інший день. І ще раз наголошую, що великий шанс тих законопроєктів є в тому, що ті законопроєкти, особливо три перші, які стоять, є законопроєктами, які підтримуються усіма фракціями, і тому є високий рівень, що вони будуть підтримані і будуть проголосовані в середу. Я собі не уявляю нікого з голів комітетів, хто сказав би, що їхні законопроекти не є важливими. Давайте відмінимо середу як робочий день. Давайте таким чином підемо, давайте давати пропозиції, а давайте в середу робити неробочий день. До речі, хочу нагадати, що в тому законопроєкті, в якому пропонувалися зміни до регламенту по реформах парламенту, передбачалося, що в середу є повний день комітетів, роботи в комітетах. Але чомусь ця ініціатива не була підтримана. І чомусь ця ініціатива навіть не була включена в порядок денної сесії. Я буду пропонувати певні зміни, але ці зміни будуть стосуватися інших аспектів. Але поки середа є робочий день, в середу будуть стояти законопроекти, і ми ці законопроекти будемо приймати. А коли не буде в залі присутніх депутатів, будемо зупиняти сесію і будемо публікувати тих депутатів, яких не є в залі. На цей тиждень не будемо змінювати. Такий самий блок буде стояти в середу, але я буду закликати усіх депутатів від усіх фракцій бути в залі і разом приймати рішення. Дякую вам. Домбровський Олександр Георгійович, будь ласка. Шановний пане головуючий, я хочу сказати, що завтра дуже важливий день стосовно розгляду законопроєктів, які мають безпосереднє відношення до питань енергетичної безпеки країни. Я хочу звернути увагу, що завтра в порядку денному в другому читанні у нас стоїть законопроєкт 4334 про теплопостачання з альтернативних джерел. От дивіться, у нас гарячі дискусії йдуть відносно меморандуму з Міжнародним валютним фондом для того, щоб отримати 1 мільярд гривень. Для того, щоб залишити 1 мільярд гривень в економіці країни кожний рік, не віддавати їх, не платити за імпорт природнього газу, нам потрібно перейти на свої українські енергетичні ресурси. І законопроект 4334 дає можливість це зробити. Позиція друга, законопроект 3096. Якщо ми хочемо збільшити обсяг видобутку українського газу, ми повинні дати можливість більш швидкими темпами робити розвідку і спростити процедури землевідведення. Тому що це важливо, щоб ми вийшли на рівень не 20 мільярдів власного видобутку на рік, а принаймні на рівень 25-27 мільярдів українського газу, внутрішнього видобутку, тоді ми будемо говорити про питання енергетичної безпеки де-факто. Дуже важливе питання пов'язане законопроект 5370 «Чорноморнафтогаз» відносно стабілізації фінансової діяльності. Це питання, яке пов'язано з можливістю видобутку і з освоєнням Чорноморського шельфу після анексії Криму. І я просив би фракції, депутатські групи підтримати цей законопроект. Також надзвичайно важливий законопроект, про який ми багато говорили, 4549, який... Будь ласка, 30 секунд. Який має дуже серйозне відношення до розвитку енергосервісних контрактів і дасть можливість нам залучити приватні масштабні інвестиції в енергетичну модернізацію, в енергоефективну модернізацію всієї сфери. Але разом з тим, пане голово, Андрій Володимирович, я би просив, є у нас законопроект 5289, це про ринок природнього газу, про внесення змін, який передбачає внесення... Будь ласка, завершіть 30 секунд, але вже завершіть. Який передбачає внесення в 14 законопроєктів, там, де у нас є прогалини відносно ринку природнього газу. Будь ласка, якби можна було б його також завтра в пакеті включити, розглянути. 5289, дякую. Дякую. Колеги, я хочу ще одну річ важливу повторити. В нас фактично є два тижні робочих
потім тиждень не сесійний. Маю на увазі два пленарних, один не пленарний, і потім знову два пленарних. Якщо ми збираємося в середу і планомірно собі розплануємо, і всі комітети будуть бачити своє місце і свій час, я думаю, що всі ті пропозиції, які зараз є, ми зможемо дооформити. Ми, звичайно, по 5289 проведемо консультації. Головне – на предмет підтримки, бо найдурніше, ви знаєте, це поставити важливий законопроект і не зібрати голоси. Але я думаю, що ми в середу зможемо і більш довготривалий план скласти, і це нам допоможе бачити і уявляти, коли які закони ми зможемо прийняти. Дякую вам. Вінник Іван Юлійович від Комітету з питань національної безпеки і оборони, будь ласка. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, я хотів би перш за все подякувати з приводу четверга, коли ми його зробили на цьому сесійному тижні як День національної безпеки. Окремо хотів би зупинитися на законопроекті 5112 щодо посилення відповідальності військовослужбовців саме в частині вживання алкогольних напоїв, тому що, на жаль, ми маємо жахливу статистику. Наприклад, впродовж 2016 року у нас, на жаль, в Збройних силах України не бойові втрати перевершили бойові. Отака сумна статистика. Окремо хотів би теж подякувати зараз представнику президента за анонс законопроекту 6172 щодо змін до закону України про запобігання корупції, встановлення відповідних процедур заповнення електронних декларацій військовослужбовців, адже коли вони знаходяться під час проведення антитерористичної операції в зоні проведення антитерористичної операції, технічно неможливо заповнити електронну декларацію, а ми знаємо, що завдяки нашим реформам спільним у нас зараз передбачена в тому числі кримінальна відповідальність за невчасне подання або некоректне подання електронних декларацій. Тому я хотів би звернутися до комітету профільного, щоб невідкладно в середу цей проект був розглянутий, в четвер, якщо можна, ми його внесли в сесійну залу і проголосували, адже час спливає і правова колізія мусить бути усунута зараз в Верховній Раді. Окремо хотів би зупинитися на питаннях, пов'язаних з фінансуванням сектору безпеки під державні гарантії. Ви пам'ятаєте, що в минулому році уряд видав державних гарантій понад 5 мільярдів гривень, але, на жаль, сьогодні ще в законодавстві треба врегулювати окремі речі щодо реєстрації довгострокових зобов'язань. Ми зараз провели спільну нараду в казначейській службі, яка б чітко врегулювала можливість реєстрації довгострокових зобов'язань, а саме сплати контрактів впродовж 3 років. Такі були передбачені урядом умови надання державних гарантій суб'єктів господарювання, які сьогодні постачають техніку в українські війська. Тому спільно з комітетом з питань бюджету я пропоную Будь ласка, 30 секунд. Закінчити цю розмову. Що стосується, тут лунало багато думок з приводу блокади. Знаєте, я хотів би висловити свою. Будь-яка санкція має руйнувати економіку нашого ворога, в даному випадку Російської Федерації. Тому коли ми зараз блокуємо залізничні шляхи, я деяк не можу зрозуміти, як ми руйнуємо економіку ворога. Окрема позиція окремих політичних сил, які зараз намагаються оголошувати гасла з приводу там торговлі на крові, ви знаєте, це є певний приклад політичного цинізму, адже ті самі Дякую. Будь ласка, Княжицький Микола Леонідович. Дякую. Шановний пане Голово, очевидно, ми підтримуємо вашу ініціативу з приводу відзначення 100 років засідання Центральної Ради, оскільки ми вступаємо в цей ювілейний рік. Варто подивитися, як ті самі поляки відзначають в себе людей, які того часу будували польську державу, який блискучий музей лідера польської держави в той час Пілсудському побудували біля Варшави. Ми маємо 3 музеї Грушевського, жоден з них не доведений в кінці кінців до пуття, тому нам дуже важливо цей рік правильно пройти. Оскільки згадав про Польщу, хочу наголосити, що, думаю, кожен з нас тут засуджує це жахливе плюндрування польських могил, яке б відбулося у Львові і біля Львова, так само, як ми засуджуємо жахливе плюндрування українських могил в Польщі. І перші, і другі мають бути, ті, хто плюндрував ці могили, мають бути покарані. Хочу запевнити всіх, хто нас чує, що українці до цього справді не мали жодного відношення, тому що малювати свастику на польських могилах для українців так само образливо, бо ми засудили в нашому парламенті і фашистські, і комуністичні знаки тих режимів, які знищували і український, і польський народ. Тому думаю, що кожен з нас тут зараз засуджує ці акти. І хотів ще теж наголосити на тому, що ми дійсно розробили закон про українську мову на телебаченні із колегами з Народного фронту, із блоку Петра Порошенка.
Порошенка і з «Батьківщини», з різних парламентських фракцій. Сподіваємося, що комітет їх затвердить. Просимо вас або на цьому, або, можливо, на наступному тижні винести це в зал, тому що зараз під час дії закону Ківалова-Колесніченка фактично 100% мовлення на інших каналах, на деяких загальнонаціональних, відповідно до моніторингу, 95-92% не ведеться державною мовою. Цей закон дозволить 75% мовлення проводити державною мовою. Тим більше це важливо, коли зараз в Шевченківські дні на врученні Шевченківської премії, про це говорив президент України, і лауреат Шевченківської премії Іван Малкович. Тому, думаємо, буде дуже правильно, якщо ми приймемо цей законопроект. Дякую. Дякую. Якщо в середу буде рішення комітету, потім ми вирішимо, чи його... Після рішення комітету ми приймемо рішення, коли, чи в четвер, чи в наступний вівторок. І я дуже звертаюся вас себе дисциплінованим зараз Погоджувальної ради. Я не перебував, коли виступали представники вашої фракції, і прошу так само у відповідь дотримуватися елементарної дисципліни. І ми тоді вирішимо, коли і як це може бути краще, чи в четвер, але нам необхідно буде. Всі законопроекти, які в середу будуть прийняті, нам необхідно пройти два етапи. Включно в порядок денний сесії для прийняття рішення. Можливо, дійсно буде логіка поставити його наступний вівторок. Порадимося і подумаємо після комітету. З приводу століття українського парламентаризму теж хочу повідомити, що буде сформована виставка у Верховній Раді України до століття парламентаризму. І оргкомітетом планується цілий ряд заходів, зокрема і фільм з документальними кадрами. Але найважливіше, щоб не тільки у виставці і в фільмах, а щоб ми змогли внутрішньо проаналізувати той період і перейнятися ним. І збагнути, чому тоді ми програли українську державу. Чому тоді наші діди, а мій дідо воював в українській галицькій армії, чому не змогли втримати державу. І історія є для того, щоб ми вчили її висновки і не допускали помилок сьогодні. Я думаю, нам буде найважливіше почати велику суспільну дискусію, вивчення того періоду, аналізу помилок і причин наших поразок того періоду. І я думаю, що це повинна бути загальна наша спільна позиція на ефірах телебачень, на брифінгах, на дискусіях політичних, аналізувати той період і те століття відзначити не формально, а тим, щоб ми цього разу не тільки змогли втримати, а збудувати таку державу, про яку мріяли наші діди. Дякую вам. Будь ласка, Губко Ганна Миколаївна, Комітет у закордонних справах. Доброго дня, шановні спікери, шановні народні депутати і громадяни України. 14 березня важливо є проголосувати і ратифікувати угоду про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою. Це важливе економічне досягнення, яке призведе до того, що ми збільшиться обсяг торгівлі між Україною і Канадою. Також дозволить українським товарам вийти на ринки Північної Америки. Також забезпечить більш високотехнологічний бізнес, його присутність в Україні. Тому прошу всі фракції, всіх депутатів, парламентарів голосувати завтра. Також прохання включити проект закону 5509 про правовий статус іноземців та осіб без громадянства щодо приватних домашніх робітників та місцевого персоналу іноземних диппредставництв. Він вже пройшов всі профільні комітети, і на прохання наших представників дипломатичного корпусу просимо його винести також в зал. Також хотіла б сказати, що на цьому тижні в Європарламенті відбудуться слухання, і ми дуже сподіваємося, що буде прийнята резолюція по Криму, 3 роки окупації, в підтримку у нашої кампанії з відновлення територіальної цілісності і суверенітету. І тому хотіла подякувати тим парламентарям України, які брали участь, долучилися до цього. І також хочу сказати, що є велика потреба в стінах парламенту провести дуже відверто, можливо, в закритому режимі обговорення щодо нашої стратегії щодо Донбасу. Бо дуже часто і громадяни України, і західні партнери не розуміють все-таки, чого хоче Україна, чи вона віддає Донбас, що вона бореться далі за нього, і питання блокади, і багатьох і з окремого статусу визначення, це надзвичайно важливе. Зважаючи на те, що вже недалеко той час, де буде перегляд санкцій, і нам надзвичайно важливим є посилити роботу самого парламенту в питаннях нацбезпеки, такі важливі речі, як закон про державну мову, законопроект про розмінування, який завис, а надзвичайно важливо його ухвалити. Це питання оновлення Рахункової палати, складу ЦВК. І також хотіла б сказати, що дійсно для нас надзвичайно... Будь ласка, 30 секунд.
Для нас надзвичайно важливим є, можливо, зустріч пана Андрія, вас разом із лідерами фракції, також ключовими головами ключових комітетів, із послами країн сімки, для того, щоб проговорити ті пріоритети, які є в судовій реформі, покращення інвестиційного клімату. Посли готові озвучити ці за вашу ініціативу, особливо після вашого успішного візиту в Японію, де, зокрема, прем'єр-міністр чітко підтвердив про те, що Японія буде і надалі тримати санкції, як одна з фактично єдиних країн в регіоні. Дякую вам. І, очевидно, ми таку зустріч заплануємо, подумаємо по часу, коли. І справді нам треба укріпляти позиції Великої Сімки з приводу санкцій щодо Росії. І Японія дуже важливий є чинник. І дуже важливі були слова принципової позиції прем'єр-міністра Японії про продовження санкцій проти Росії за умови невиконання Мінська. Але справді нам треба кріпити співпрацю з послами Великої Сімки. І ми сплануємо, коли і як можемо це зробити. Ми вже, по-моєму, двічі з ними зустрічалися, і я думаю, що вже цілковито є час, щоб ми провели наступну чергову зустріч. Дякую вам. І, будь ласка, Власенко Сергій Володимирович. Дякую, Андрію Володимировичу. Ви знаєте, представники адміністрації президента починає крутити і дергати, як вампірів на сонці, коли починають говорити про корупцію в адміністрації президента, у президента безпосередньо, особливо в торгівлі зброєю. Для тих, хто не вміє читати, я процитую висновки Стокгольмського інституту дослідження світу. В 2015 році, не при Януковичі, в 2015 році Російська Федерація залишалася в трійці найбільших покупців української зброї. Згідно з даними інституту, загальна сума доходів від контрактів, укладених Україною з Російською Федерацією в цей період, на поставку різного озброєння склала 72 мільйони доларів США. Також аналітики інституту зазначають, що за цей період Росія продовжувала поставку зброї сепаратистам на сході України. Я думаю, що тут всім вже все зрозуміло. Це перше. Друге, що стосується реєстрації постанови по звільненню Гройсмана. По-перше, я хочу нагадати, що є постанова Міщенка, абсолютно аналогічна по Яценюку, яка була зареєстрована і нічого цьому не перешкоджала. А по-друге, існування такої постанови прямо передбачено пунктом 12 статті 85 Конституції України. Третє. Я зі здивуванням почув виступи представників, керівників двох найбільших фракцій. Один розказував про реформу парламенту, а другий розказував про необхідність прийняття законів про децентралізацію і закликав до дисципліни, розказував, що його фракція найбільш дисциплінована. Так от я звертаю увагу, що всі закони по децентралізації давно підготовлені із необхідними позитивними висновками, погоджені комітетом, але чомусь фракції так званої коаліції дають здебільшого 140-150 голосів за всі закони, включаючи закони по децентралізації. Я думаю, що треба, по-перше, розібратися, чи є коаліція в парламенті, як на мене, її нема. А по-друге, спочатку подивитись в дзеркало, а потім щось розказувати. Що стосується закону про неможливість подвійного громадянства на державній службі. Ви знаєте, абсолютно слушна пропозиція, але знов-таки, давайте... Будь ласка, 30 секунд. Дякую. Але давайте тоді визначимося із стратегіями, бо ми спочатку запрошуємо поголовно іноземців на державні посади, а потім говоримо про те, що людей з подвійним громадянством не можна брати. Так давайте ми визначимось. Я особисто противник запрошення іноземців на державні посади. Вважаю це неприпустимим і ганьбою для України, як для держави. До речі, інформаційно закон про окуповані території буде розглядатися на комітеті в цю середу, 15 числа. Запрошую всіх за наслідками роботи робочої групи. Дякую. Андрієвський Дмитро Йосипович, будь ласка. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, хотів би подякувати за врахування більшості пропозицій комітету. Завдяки цьому в четвер ми розглянемо надзвичайно, на мій погляд, важливі закони 4550. Це запровадження житлових програм для учасників АТО, який передбачає співфінансування до 50% вартості за рахунок бюджетних коштів. 3696 – це так звана будівельна амністія, яка спрощить оформлення вже побудованих індивідуальних будинків. 5587 та 3610 – це закони, які значно покращать становлення України в рейтингу Doing Business. Хотів би зазначити, що під час підготовки до другого читання комітетом враховані більшість пропозицій депутатів. От, наприклад, 4941 – це по енергетичній ефективність будинків. Враховано і фактично скасовано обов'язкова сертифікація всіх будинків. А в законі про житлово-комунальні послуги зменшена до 0,1% відсотка та відтермінована на 2 роки введення пені за
просрочку оплати. Також, враховуючи надзвичайно велику кількість звернень громадян, я просив би поставити в цей блок закон 1076 щодо врахування прав мешканців гуртожитків. Цей закон, нагадаю, парламентом вже був підтриманий, він має високий рівень підтримки, був повернутий президентом з пропозиціями, комітетом ці пропозиції враховані, я впевнений, що більшість їх підтримає. Також хотів би приєднатися до колег по 5240, це по ПТУ, теж я впевнений, найближчим часом цей закон було б дуже доцільно розглянути. Шановний Андрій Вільович, ну, дуже жаль, що такі закони голова фракції Самопоміч вважає зайвою рутиною, яку навіть не можна і не треба розглядати. Я впевнений, що під час розгляду депутати переконаються, що ці закони стосуються життя мільйонів українців, переконаються і підтримують їх. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, у нас час вичерпався, але є цілий ряд народних депутатів. Я дам, Є сім. У мене одне велике прохання. Давайте максимально просто коротко, добре? Ну, без додаткових хвилин, додаткового часу. Я буду по послідовності, як мені зазначили, всіх народних депутатів буду називати. Немировський Андрій Валентинович, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги, пане голово. Розумію, що є дуже багато проблемних питань, які потрібно терміново розглядати. Але останнім часом ми зовсім не розглядаємо питання, пов'язані з екологією. Багато хто шукає скарби десь, але всі скарби оточують нас, під ногами, навколо нас. Багато незаконно видобувається, вирубуються ліси, вивозяться за кордон, збагачуючи корумпованих чиновників та банди, які цим займаються. Потрібно терміново вносити законопроекти, які... Ладно. Дякую. Дунаєв Сергій Володимирович. Уважаемый Андрей Владимирович, уважаемые коллеги, ратификация с Канадой подтверждает, что Украина становится аграрным партнером. Уважаемый Андрей Владимирович, уважаемые коллеги, ратификация с Канадой подтверждает, что Украина становится аграрным партнером мирового экономического пространства. В том числе это подтверждает и полную деиндустриализацию в стране, что угрожает национальным интересам нашего государства. Сегодня в нашем государстве идет сокращение рабочих мест. Тогда возникает вопрос, за счет каких средств будет наполняться пенсионный фонд? За счет Международного валютного фонда? Обращаюсь к представителю правительства. Инфраструктура Донбасса разрушена. Верховная Рада в 2016 году приняла решение о выделении 3 миллиардов для восстановления разрушений на подконтрольной территории Донбасса. Эффективность освоения средств составляет порядка 10-13% в Луганской и Донецкой области. Счетная палата должна предоставить выводы, как работают исполнительные органы власти на местах. Луганская область недополучает сегодня порядка 100 миллионов гривен за счет того, что офис... Папієв Михайло Миколайович. Дякую. Шановні учасники Погоджувальної ради, перш за все я просив би головуючого дотримуватись законів України та Конституції України. Сьогодні має право народний депутат України виступати мовою виборців своїх, а то вже обов'язок навіть на пленарному засіданні голови Верховної Ради України забезпечити переклад. Але я не про це. Зараз дуже важлива проблема, яка існує, це автомобілі, які мають закордонну реєстрацію. У нас знаходиться 22 законопроекти в Верховній Раді України, це комітет податкової та митної політики. Я дуже просив би, щоб ви дали доручення, щоб комітет розглянув ці законопроекти. Треба піти на зустріч людям, треба, щоб уряд визначився з цією проблемою, але треба знайти компроміс з тим, щоб люди ці
не були ущемлені в своїх правах. Не хочете брати закон 5567 за основу, візьміть якийсь інший. Але треба допомогти цим людям. Вони зараз знаходяться дуже складні. Антонищак Андрій Федорович. Доброго дня, Андрій Володимирович. Я би хотів на завтра, я розумію, що завтра банківський день, можуть почекати, в День добровольця, поставити на голосування злощасний законопроект 2406. Шановні друзі, майже два роки він вже блудить парламентом. Ми його розглядали вже два рази. Хочу нагадати теперішній висновок комісії. Народні депутати України, члени комітету, одностайно ухвалили рішення рекомендувати Верховній Раді України закон України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення рівня соціального захисту військовослужбовців. Нагадаю, про що я це. Це про підвищення, це навіть не компенсація, я не знаю, як це, виплати сім'ям загиблим і інвалідам, учасникам бойових дій на 50%. Ми піднімаємо мінімальну заробітну плату, ми говоримо про підняття пенсій пенсіонерам, ми дбаємо за лікарів, за вчителів, ми піднімаємо питання екології і так далі. Ми так любимо всі армії. Чому ми забуваємо про тих... Дякую. Барна Олег Степанович. Будь ласка. Доброго дня. Окрім юридичного права розмовляти російською мовою, виступати з Верховної Ради, трибуни, високої трибуни, є ще питання національної гідності. Тож не дивно, що навіть мікрофон не хотів включатися. Тому я попрошу колег на другий раз взяти це до уваги. Другий момент. Я звертаюся до керівників фракції. Забезпечте нормальну роботу своїх депутатів, щоб вони були присутність. Депутат зобов'язаний виконувати свою функцію і бути і приймати роботу Верховної Ради. Голосувати за чи проти, виходячи зі своїх переконань, а залишати засідання фракції під будь-яким іншим піаром, шантажуючи прийняттям тим чи інших законів, які є ці рішення недопрацьовані, це є неправильно. А хто хоче дуже сильно піаритися, питань немає. Залишайте, складайте мандат. Будь ласка, автомат і в зону АТО користі буде значно більше. І дуже прошу, припиніть поширювати недостовірну, перекручену чи неправдиву інформацію заради особистого піару, дестабілізуючи ситуацію. Дякую. Шверк Григорій Аронович. Дякую, Андрій Володимирович. Шановні колеги, дуже прошу включити до порядку денного постанову про включення народних депутатів, що не є членами жодних комітетів Верховної Ради, до складу цих комітетів. На цьому тижні виповнюється 18 місяців. З того дня, як я та мій колега Владислав Севрюков склали присягу народного депутата, в той же день я написав заяву про включення мене до Комітету зі свободи слова та інформаційної політики. Півтора року ми приймаємо участь в кожному засіданні, працюємо над законопроектами, але не можемо голосувати. Наразі нас таких вже 26. Ну, з моєї точки зору, це вже неподобство якесь. Півтора року ми не можемо, як народні депутати, виконувати свої обов'язки, як члени комітету. Тому дуже прошу включити до порядку денного і представників фракцій. Дуже прошу... Дякую, Григорій Іронович, тому я сьогоднішню погоджену раду почав з цього питання і тому дав відповідне доручення комітету. Бо скажу вам, чому ще є проблема, повторю для вас. Деякі з депутатів, які прийняли присягу, ще не написали заяв. Я дав доручення, щоб завтра в обід регламентний комітет міг зібратися, і після обіду, можливо, навіть одним з перших питань, ми змогли вийти на це рішення. Ви знаєте, вже кілька разів я його ставив на голосування, кілька разів, на жаль, воно було провалене. Я теж вважаю це неподобством, і тому апарат зробив все можливе, щоб принаймні ці народні депутати, які не є прикріплені до комітетів, мали хоча б робочі місця, але вважаю, це має бути припинено, і ми повинні депутатів закріпити за комітетами, щоб вони могли працювати. І я дуже розраховую, що завтра до кінця дня ми це питання вирішимо. Я дуже на це розраховую. Дякую вам. І Тетерук Андрій Анатолійович, будь ласка. Шановний Андрій Володимирович, шановні присутні народні депутати, ну, питання дисципліни, вони є настільки важливим, що навіть зараз обговорюємо на Погоджувальній раді, яка, я так розумію, ще не закрита. І якщо констатувати факт, то зараз знаходиться тут, на Погоджувальній раді, рівно один голова фракції. Це голова фракції Народного фронту Максим Бурбак. Всі інші розбіглись...
Перепрошую, група, ви група. Я маю на увазі фракції, тому до вас це не має відношення. І це є важливим, суттєвим порушенням дисципліни, насамперед голів інших фракцій, які зараз піаряться перед пресою, а не працюють тут на Погоджувальній раді. І я переконливо прошу вас поставити завтра, в День добровольця, нарешті, що ми проголосували постанову 5066-Д про вшанування загиблих захисників України. Це є надзвичайно важливим кроком, який повинна прийняти Верховна Рада. Дякую. Дякую вам. Шановні колеги, ми перебрали час, але всі бажаючі змогли виступити. Я дуже розраховую, що ми в середу зможемо скласти більш довготривалий план нашої роботи, але оскільки звучало дуже багато питань до уряду, я ще надаю слово для виступу віце-прем'єр-міністру України Степану Кубіву. Заключний виступ, будь ласка. Андрій Володимирович, перше за все дякую. Хочу зараз звернутися до законопроєктів, бо не було часу. Я просто би просив, напевне, колег своїх, я теж був в цій залі, коли мені дають 60 питань, я їх блокую, ну мені хоча б 3 хвилини дати додатково, якщо хочемо почути відповідь. Якщо хочемо односторонньо грати, я запрошую відповідно всіх до себе на будь-який час народного депутата, щоб я в кабінеті пояснив сутність окремих економічних питань. Перший законопроект 5697 – це позитивне рішення, необхідно для того, щоб ми могли виплатити певні позиції і відзначити юридично-правову сторону тих людей, які зазнали ушкоджень здоров'я під час Революції Гідності, які постраждали на сході України теж. Друга позиція, дякую вам за питання фінансів банківської діяльності. Закон 3498 про деривативи зможе дійсно дати додатковий інструмент для дієвості товарних бірж. І ми маємо підтримати ту ініціативу. Не менш важливим є паливно-енергетичний комплекс. Тут хочу підтримати пана Домбровського абсолютно в тих питаннях, які він сказав, а також законопроекти спрямовані на покращення положення України в веденні рейтингу полегшення ведення бізнесу або Doing Business 5587 і 3610. Що стосується оборони, підтримую виступ пана Івана, а також підтримати ще законопроект 4774. І проведення економічного розвитку, підтримка промисловості – це пріоритет, один з пріоритетів уряду. І прошу також профільні комітети, з якими абсолютно у нас позитивний діалог, розглянути законопроекти 6161, 4493, 5598, 6143, 0136 і, звісно, 5697. Чому я називаю ці питання? Тому що ми, те, що ви говорили, пане голово, 2 тижні ми працюємо, і ми можемо планово розмістити дискусію на площадках комітетів і виконати ці питання. Вони знімають 70% тих пропозицій, які сьогодні прозвучали до уряду. І останнє. Ми говорили про блокаду, що вона шкодить економіці України, з одної сторони, тут виступаючи, претензії до уряду. Ми розуміємо, що блокада дійсно шкодить економіці України. Міжнародні партнери також одностайні, що блокада задає удар по економіці. Я хочу сказати, що справжні патріоти повинні шукати способи допомоги Україні і якості життя людини, а не тільки на словах говорити, що це буде. На жаль, позиція сьогодні не досі є почута, і ми звертаємося до тих, які причетні, які є щирими патріотами України і не займаються політичними спекуляціями, амбіціями. Будь ласка, одну хвилину. І не думають про те, хто вони були в минулому. Нехай подивляться і оцінять ту ситуацію. Найбільшою загрозою для Росії сьогодні не є блокада, а економічно успішна, сильна і демократична Україна. І те, що говорив голова Верховної Ради сьогодні декілька разів, і я говорив сьогодні, що коли ми говоримо про сторіччя, яке буде у Верховній Раді, за що я дякую, Андрій Володимирович, єдності, і дозволили досягти якраз результату нам в 13-му році. Я хочу звернутися до того, що вивчення сторіччя дає переваги майбутнього єдності сильної держави. Дякую. Дякую. Шановні колеги, під час обговорення ті, що виступали, вони підтримали. Будь ласка, ну. 30 секунд, Кубів. Включіть мікрофон Кубіву. Щодо іноземної реєстрації. Ми проговорили це питання. Є 2 варіанти.
варіант щодо привезення машин і введення відповідної суми, і другий варіант, який проговорювався на площадці комітету. Після єдиного варіанту цей варіант буде винесений в сесійну залу. Я вважаю, це питання треба обов'язково вирішити буквально на протязі місяця часу. Дякую. Дякую. Отже, колеги, всі виступаючі, хто зачіпав цю тему, підтримали, щоб в п'ятницю ми зробили урочисте засідання. І тому я прошу апарат переформатувати день, щоб ми в п'ятницю годину запитань до уряду, півгодини зачитання запитів, потім виступи від депутатів, і в 12:30 урочисте засідання Верховної Ради України. І на цьому засідання Погоджувальної ради оголошую завершеним. І завтра переконливо прошу всіх попрацювати по комітетах, по фракціях, щоб в нас була висока дисципліна в залі, щоб ми ці плани, які намалювали, могли виконати. Дякую. Завтра о 10 годині ранку. Бачимось в залі.